Світ наших почуттів. Юзеф Августин. Мото. Я вірю, що в ці часи нам під силу витримати і змиритися з усім тим, що спіткало нас у житті. Коли в мені накипає так, що вже годі стриматися, коли я геть не уявляю, як вирішити свої проблеми, тоді залишаються коліна, щоб вклякнути, і руки, щоб скласти їх у молитві. Це жест, який у нас, євреїв, не передається з покоління в покоління. Ми мусимо виробляти його поті чола. Мій життєвий шлях був незвичайним. Історія дівчини, яка не вміла клячати. Або в іншій версії – історія дівчини, яка навчилася молитися. Це найбільш інтимний мій жест – ете гелесум. Найскладніша річ – це дисципліна і управління емоцій. Чи сучасний світ потребує саме цього і потребує так сильно, аж ледве чи розуміє, що ці слова означають. А доступ до цього відкривається тільки в догматичній релігії Томас Еліот. Перший розділ – людські почуття. У перукарні в кріслі сидів страшенно гидкий чоловік. Його бліде, довге, мов у цапа, обличчя вкривали гнійні прищі. Ножиці тяли жмутки його жовтого волосся, збитого у клоччя. Я відчував до нього таку відразу, що думка опинитися зараз у тому самому кріслі і піддатися тим самим ножицям була для мене нестерпна. Та як я ще раз опіймав себе на тому, що відчуваю огиду до переважної частини людського роду. У цьому би полягав мій потяг до людей протилежного гатунку, гожих, до яких, очевидно, я зараховував себе. У цьому короткому тексті маємо свідчення справжньої праці автора над своїми почуттями. Вона полягає у розпізнаванні і контролюванні невпорядкованих почуттів, які мимоволі виникають в нас, і в намаганні з отими непорядкованими почуттями, з доброзичливими розумінням поставитись до себе і до ближнього. Перший підрозділ – навернення переміна цілої людини. Коли мова заходить про внутрішнє навернення, ми часто наголошуємо на необхідності змінити спосіб мислення і сприйняття дійсності. Виглядає однак, що це таки одностороннє і поверхове трактування проблеми внутрішньої переміни. Якби навернення людини обмежувалося сферою розуму, то можна було дуже швидко його осягнути. Наприклад, коли невпевнена у собі, у своїх поглядах людина спілкується з особою, що має ясні, тверді переконання, то легко може ототожнити себе з цими переконаннями і визнати за свої, але згодом, коли мене перше захоплення, така людина, зіткнувшись з новими враженнями, може знову змінити свої переконання, вважаючи, що попередні погляди були сумнівні або навіть хибні. У наверненні на рівні зі мною способу мислення повинен змінюватися і наш спосіб почуттєвого реагування на стан серця. Адже навернення повинно бути перемінно всієї людини, а не лише якоїсь її частини. В біблійній мові це називається наверненням серця, яке є центром особи, містилищем усіх вітальних сил людини. Прийняти раціональні аргументи ще не означає уповні внутрішньо перемінитися. Потрібна також переміна внутрішнього стану, основного джерела, з якого випливають наші почуття і реакції. Однак така переміна почуттів – довгий і важкий процес, що вимагає з нашого боку свідомої і витривалої духовної праці. Саме тому проблематику почуттів людини не можна залишити тільки психології,
та психотерапії. Почуттями повинна зайнятися і духовність. Катехизм католицької церкви стверджує, що слово «почуття» належить до християнського спадку. Почуття є природними складовими частинами людської психіки. Вони утворюють місце переходу і забезпечують зв'язок між життям чуттєвим і життям духовним. Господь наш вказує на людське серце, як на джерело, з якого випливає почуття. ККЦ 1763-1764. Пункт 2. Як безпечно йти крізь світ почуттів? Всілякі способи підготування і формування душі до усунення всіх неупорядкованих почуттів є духовними вправами. А після усунення цих неупорядкованих почуттів, щоб шукав той, хто взявся за духовні вправи, Божої волі і віднаходив такий порядок свого життя, щоб він служив для добра і спасіння душі. Навернення вимагає, щоб ми увійшли у світ своїх неупорядкованих почуттів. Пізнати світ почуттів людини – це в певному сенсі пізнати саму людину. Через наші почуття відкриваються якнайглибші наші прагнення, мрії, надії, сподівання, так і наші потреби, хвилювання, страхи, гнів, невдоволення собою та іншими. Якщо хочемо пізнати себе, щоб могти пізнавати Бога, то треба звернутися не так до наших думок про нас самих, як радше до наших почуттів, причому почуттів у дуже широкому сенсі. Наше розуміння себе завжди чимось обумовлене, воно може формуватися під впливом несвідомих захисних механізмів, що діють у нас або ж поверхових думок інших людей, які ми спонтанно переймаємо як власні. Якщо людина свідомо не плекала і не формувала світ своїх почуттів, то увійти в нього може виявитися не так легко. Це особливо стосується осіб, які схильні радше до зовнішньої діяльності і не звикли глибоко рефлектувати. Світ людських почуттів нагадує густий ліс, іноді справжні джунглі, де можна легко загубитися. Щоби безпечно простувати лісом наших почуттів, особливо непорядковане, належить виконати певні основні умови. По-перше, необхідно мати певність і добру волю увійти у своє єство. По-друге, потрібний час для тиші та молитовної рефлексії над собою. Неможливо силою ввести людину в розпізнавання, упорядковування та формування своїх почуттів. Подібні спроби, скажімо, у виховному процесі, зазвичай приводять до цілком протилежних наслідків. Щоб увійти у світ своїх почуттів, треба також мати духовний провід. Першим проводером людини в реколекції є Святий Дух, який діє через Боже Слово. Якщо ми довіримо себе цьому учителеві, то він відкриє нам і оцінить усі найглибші задуми серця, всі наші почуття. Однак, щоб ми не впали обману через незвичайну схильність людини до моральної фальсифікації і несвідомо не керувалися захисними механізмами, тому хто проходить реколекції, отець Ігнатій Лойола дає ще й людину духовного провідника. Покликаючись на мудрість церкви, а також на особистий досвід і знання, духівник має допомогти реколектантові зорієнтуватися у світі його почуттєвого досвіду.
Цей досвід охоплює не тільки духовні пережиття людини, але й те, що діється у світі людської психіки. Це не просто, бо духовна і психічна діяльність людини тісно переплетені і розділяти їх не можна. Духовний досвід виражається в психічних і навіть у тілесних пережиттях. І навпаки, досвід у сфері людської психіки і тіла має зв'язок із духовним виміром людини, нехтуючи або применшуючи значення будь-якого із трьох пластів людської особи – фізичного, психічного чи духовного. Ми серйозно збіднюємо трактування людини. Свідомо приймаючи духовний провід, людина виявляє цим своє бажання не впасти обману. Це стосується передусім ситуації, коли ми стаємо перед необхідністю визнати свої неупорядковані почуття доти не усвідомлені. Пункт 3. Що таке почуття? У цих роздумах ми не будемо займатися психологічними теоріями, а лише дамо один простий ключ для ліпшого самопізнання. Нерідко ми замислюємося над тим, що є нашими головними вадами, пристрастями, нахилами і як глибоко вони в нас закорінені. Питаємо себе, над чим, власне, ми повинні працювати? Щоб відповісти собі на ці подібні запитання, треба увійти у світ своїх почуттів. А вони розкажуть нам про те, які проблеми насправді гальмують нас на нашій дорозі до Бога. Усі почуття в людині можна поділити на дві категорії. Позитивні, які приємно переживати, і негативні, неприємні переживання. Позитивні почуття – це радість, задоволення, приємність, симпатія, любов, ентузіазм, а негативні – гнів, злість, заздрість, відраза, зневага, невдоволення. Це дуже спрощений поділ, бо в нас існує багато духовних почуттів або натхнень, а також почуттів невтральних, які навряд чи можна було би зарахувати до однієї із двох названих категорій. Але ми умисно скористалися цим спрощенням, оскільки в даних роздумах займатимемося передусім неупорядкованими почуттями, які стоять на перешкоді на нашому шляху до Бога. Позитивні почуття ми мимоволі і охоче акцептуємо, вони приносять нам стан щастя. Добре самопочуття – це перебування в добрих, позитивних почуттях. Негативні почуття натомість мимоволі відкидаємо, бо вони стають джерелом нашого стану нещастя. Погане самопочуття – це досвід негативних почуттів. Ми невдоволені, коли відчуваємо гнів, злість, відразу, заздрість і подив. Що ж таке почуття? Почуття – це певний психічний стан людини, певна внутрішня налаштованість, якими супроводжується кожен наш досвід у житті. Цей стан виявляє назовні те, що є всередині в нас. Як кожен матеріальний предмет має певну температуру, так само, чи не кожен наш людський досвід має свій почуттєвий стан, почуттєву температуру. Почуття супроводжують нас не тільки наяву, але у вісні. Зазвичай нашим снам притаманне велике багатство почуттів. Негативні прикрі почуття – це знак того, що ситуацію, в якій вони пробуджуються, ми сприймаємо передусім як загрозливу. Вони немов червоне світло, яке застерігає – увага, небезпека. Натомість позитивні почуття сигналізують про те, що ситуація, яка витворюється добра для нас, це ніби зелене світло, яке горить. Можеш увійти в
цю ситуацію, бо вона для тебе сприятлива. Дуже важливо усвідомити, що наші почуття – це сигнали суб'єктивні. Справжню загрозу багатьох наших суб'єктивних страхів ще тільки належить розпізнати у розмові з особою, яка володіє великим досвідом. Такого розпізнання вимагає багато наших почуттів, в тому числі і позитивних. Усвідомлення факту, що наші почуття є суб'єктивними сигналами, дає можливість дистанціюватися від них і не ототожнювати себе з ними. Страх, заздрість, ворожість, гнів і всі інші почуття є у мені, але я сам не є страхом, заздрістю, ворожістю чи гнівом. Теоретично це ствердження виглядає очевидним і банально було б намагатися його довести. Однак у щоденній поведінці ми нерідко реагуємо так, немовби не мали жодної свободи і були майже приречені піддаватися нашим найпримітивнішим почуттєвим відрухам. Людина має характер, але є особою, говорить Віктор Франкл. Наводячи слова Алерса, можемо додати таке: людина як духовна особа має характер і має свободу щодо характеру. Схильності характеру в жодному разі не є вирішальним чинником. Остаточно розв'язує проблему те, яку позицію займе особа. Отож, людина має свободу не лише щодо впливу свого середовища, але й щодо свого характеру. Реальність загрози, яка випливає з деяких ситуацій, часто видно без особливого дослідження. Однак є багато ситуацій, які ми сприймаємо як загрозу лише тому, що боїмося життя. Та насправді ці загрози уявні. Дистанціювавшись від них, ми перестаємо переживати їх як джерело страху. Подібно стається у випадку позитивних почуттів, приємність, яка з них випливає, не обов'язково пов'язана зі справжнім добром. Добро, що його заповідають позитивні почуття, може бути позірне і оманливе. У цих реколекціях поставимо собі питання, якими є наші основні негативні почуття. В яких ситуаціях вони виникають? Що мене найчастіше дратує, злить, розчаровує? У яких ситуаціях я почуваю себе добрим, шанованим, а в яких поганим, зневаженим, забутим? Хто мене приймає, акцептує, любить, а хто відкидає, обминає, не любить? Чого я ще в житті сподіваюся, що на що плекаю надію? За що переживаю, чого боюся, в чому бачу небезпеку? Ці і подібні питання можуть скерувати нас до повнішого відкриття наших почуттів і привести до джерела, з якого вони походять. Пункт 4. Звідки беруться наші почуття? Якщо поверхово дивитися на світ почуттів, то може здатися, що джерела наших почуттів лежить поза нами. Виправдовуючи певний тип наших часто незрілих реакцій, нерідко говоримо: «Він, вона мене злить», «Він, вона мене дратує», «Він, вона викликає в мене агресію», «Він, вона будуть у мені симпатію». У цьому типі міркувань наголос покладено на «він» і «вона». Ще повніше себе пізнаємо і усвідомлюємо свої засадничі життєві позиції, то ясніше бачимо, що не люди, проблеми чи конфлікти породжують нас почуття. Зовнішні ситуації стоять лише каталізаторами того, що в нас уже віддавна існує.
Усі наші почуття, як позитивні, так і негативні, має своїм джерелом усталені внутрішні стани і поведінку. А внутрішні стани і усталена поведінка формувалися в нас від віку немовляти. Деякі психологи навіть стверджують, що на формування особистості сильний вплив має і пренатальний період. Наші внутрішні стани, усталена поведінка – це рівнодійна багатьох чинників нашого життя, виховання пережитого досвіду, прийнятих рішень, допущених помилок, роками виконуваних ролей. На закріплення наших внутрішніх станів працювало все наше життя, вся наша історія. Особливе значення має досвід, отриманий у сім'ї. Віктор Франкл наголошує, однак, на тому, що не є аж так важливо дошукуватися особисті історії життя генези, закріплених внутрішніх станів і поведінки. Значно важливіше зрозуміти роль, яку вони відіграють у нашому житті сьогодні. Недоцільно самотужки дошукуватися генези усталених почуттів і поведінки, особливо, якщо цього нам не приписали компетентні особи, бо воно може привести до безплідного автопсихоаналізу, який зосереджує увагу лише на нас самих. Щоб праця над собою приносила плоди реальної внутрішньої переміни, треба насамперед відкрити свої усталені стани, що їх у звичайній мові називають головними чеснотами та головними вадами, ми можемо не усвідомлювати багатьох із них. Пункт 5. Як працювати зі своїми почуттями? Насамперед нам треба навчитися бачити і оцінювати наші почуття. Почуття і то всі є багатством людини. І хоча оте багатство вплетене в наше фундаментальне поранення гріхом, чужим і своїм, воно не заперечує факту, що почуття відіграють важливу роль у кожній сфері нашого життя. Відповідно до катехизму Католицької Церкви, почуття є природним складовими частинами людської психіки і забезпечує зв'язок між життям чуттєвим і життям духовним. Головна помилка, якої ми пропускаємося у праці над собою, є легковажне ставлення до світу почуттів. Почуття завжди є дуже цінним джерелом інформації про нас, про наші найглибші стани, що керують нашим життям. У ситуації невдач і конфліктів потрібно свідомо і добровільно відмовлятися від звинувачування інших, щоб змогти побачити власні почуттєві реакції і ті внутрішні стани, які за ними криються. Надмірне зосередження на провині інших відвертає увагу від власної відповідальності за себе, за свої реакції і вчинки. Це своєрідний захисний механізм, який ми повинні розпізнавати і свідомо долати. Незрілість людини, як у сфері емоційній, так і в духовній, обидві сфери тісно між собою пов'язані, полягає у незнанні або легковажному ставленні до світу. Людина, яка недооцінює важливість почуттів у щоденному житті, як правило, керується майже виключно імпульсивними почуттєвими реакціями і найчастіше цього не усвідомлює. Важливою вимогою емоційної і духовної зрілості є усвідомлення почуттів, які супроводжують наш щоденний досвід. Спостерігши свої негативні почуття, які відкривають людську вразливість і слабкість, ми, однак, не повинні намагатися одразу їх змінити.
самою тільки силою волі, волюнтаризмом годі змінити наші емоції. Надто сильний натиск волі на почуття може призвести тільки їх до придушення. Карл Ранер, покликаючись на Тому Аквінського, стверджує, що придушувати емоції неморально. Це недалекоглядне рішення, бо витіснені в лабіринті підсвідомості емоцій виходить назовні іншому зазвичай гіршому вигляді. Так, наприклад, особи, які прагнуть бути дуже правильними у своїй зовнішній поведінці і намагаються контролювати всі свої емоції, зазвичай бувають замкненими, зацикленими на собі і образливими. Це дуже висока ціна, яку доводиться платити за зовнішню правильність і бездоганність. Не треба боротися з почуттями, не слід їх боятися. Треба вчитися свідомо і добровільно їх приймати, щоб могти належно ними керувати. Наші почуття підпорядковуються волі, і лише тоді нам підпорядковуються, коли ми визнаємо їх своїми. А коли немовби відчужуємося від наших емоцій, вони чинять нам опір і не хочуть виявляти послуг. Якщо у світі почуттів ти від чогось відрікаєшся, зауважує Ентоні Демело, то зростаєшся з цим назавжди, коли щось поборюєш, навіки себе з цим пов'язуєш. Доки з чимось борешся, додаєш йому сили. Рівно стільки, скільки сам кладеш у цю боротьбу. Мусиш, отже, прийняти твоїх почуттєвих демонів, бо коли борешся з ними, додаєш їм сили. Перша умова, яку треба виконати, щоб добре і мудро контролювати свої почуття, це повністю їх прийняти. Але щоб прийняти свої почуття і погодитися з тим, що вони є такі, які є, потрібно мати певний мінімум покори. Нелегко признатися перед собою, людьми, Богом у своїх примітивних та огидних почуттях. Вони відкривають те, чим ми щодня живемо, наші внутрішні стани, поведінку, прагнення, потреби і поривання. Негативні почуття найсильніше показують потребу внутрішнього навернення і переміни цілого життя. Фальшива святість полягає, між іншим, у неприйнятті своєї глибокої внутрішньої непорядкованості. Втеча від себе у світ релігійної ілюзії є звичайною формою втечі від негативних почуттів, які людина не хоче визнавати ні перед собою, ні перед Богом і людьми. Зіпхавши у співсвідомість негативні емоції, людина може тоді помилково протрактувати їх відсутність як чистоту своєї душі, як ознаку своєї моральної бездоганності. Ми повинні поводитися з нашими почуттями так само, як мудрий і досвідчений пастух з вівцями. Він уважно стежить за отарою і дозволяє їй вільно переміщатися, а рішуче втручається лише тоді, коли вівці наближаються до якоїсь небезпеки, наприклад, йдуть у напрямку прірви. Полишені самі на себе, вівці є безпорадними тваринами, тому швидко губляться або стають здобиччю хижаків. З нашими почуттями стається щось подібне. Як і вівці, почуття потребує мудрого і досвідченого пастуха. Пастухом наших почуттів є серце, сфера духа, підпорядкована Богові. Катастрофа для отари, коли її пастирем стає злодій і розбійник. Він входить до кошари тільки для того, щоб красти, вбивати і вигублювати. Так і для людини катастрофічним є, коли є емоціями керує лихе серце, серце злодія і розбійника, яке не зважає на Бога і його заповіді. Почуття такої особи замість того, щоб ставати її багатством і служити
будування з ближніми стосунків любові, приязні і взаємної відданості, стають знаряддям руйнування, кривди і смерти. Щоденні людські драми і трагедії найпереконливіше це доводять. Пункт 6. Моральна оцінка почуттів. Чи неупорядковані почуття є гріхом? На це питання катехизм Католицької церкви відповідає однозначно. Самі почуття не є злими, ні добрими. Вони оцінюються морально лише настільки, наскільки вони дійсно залежать від розуму і волі. Досконалість добра, морального або людського вимагає, щоб розум керував почуттями. Сильні почуття не вирішують ні про моральність, ні про святість осіб. Вони є просто невичерпним джерелом образів і афектів, через які виражається моральне життя. Почуття є морально добрими, якщо вони сприяють добрій дії і є злими у протилежному випадку. Правильна воля спрямовує до добра і блаженства почуттєві порухи, які вона визнає своїми. Зла воля піддається неупорядкованими пристрастями і загострює їх. Емоції і почуття можуть облагородитись чеснотами або бути спотворені пороками. Усвідомлення того, що усталені внутрішні стани і почуття, які є з них, випливає самі по собі, не є фактом гріха, хоч і створює більш чи менш сильну тенденцію до поведінки внутрішньо неправильної з моральної точки зору, дає нам можливість дистанціюватися від наших найбільш неупорядкованих і безсоромних почуттів. Негативні почуття спонтанно породжують у нас страх і відчуття провини, а це геть забирає нашу увагу і суттєво ускладнює справу їх опанування. Сильні негативні почуття ми повинні вважати спокусою. Стан, коли людина зазнає спокушування, сам по собі не є моральним злом. Але від того, який вибір зробить серце людини, залежить, чи спокуса стане нагодою для гріха, чи нагодою поглибити свою довіру до Бога. Одне спокуса зазнати, а інше їх піддатися, сказав Вільям Шекспір. Одне, коли в нас виникають непорядковані почуття, пиха, заздрість, гнів, ненависть, похідь, пристрасність, а інші піддаватися цим почуттям і поводитися згідно з ними. Пункт 7. Внутрішній опір. Часто буває нелегко відкрити в собі вже усталені внутрішні стани, які є джерелом почуттів. У кожному з нас діють різноманітні захисні механізми. Якщо ми не свідомо цього, то це дуже ускладнює правдиву самооцінку. Щоб помічати і долати психічний опір, який інстинктивно виникає, коли ми зачіпаємо міцно усталені і нерідко застарілі способи нашої поведінки і реагування, потрібен увесь певний рівень почуттєвої культури, внутрішньої сформованості. Часто ми боїмося дізнатися про себе щось таке, що могло би викликати в нас зневагу до себе. Почуття своєї неповноцінності, слабкості, непотрібності, почуття, що ми погані і мусимо соромитися. Ми захищаємо себе і свій ідеальний образ, вдаючись до придушення таких відчуттів та до інших подібних захисних механізмів, які є за своєю суттю є способом уникнути усвідомлення неприємної влади чи правди. Виявлення в собі усталених внутрішніх станів дуже сильно нас зобов'язує, бо вимагає поставити під сумнів свою поведінку, вимагає змінити себе. Коли ми не хочемо визнати наших неупорядкованих внутрішніх станів,
Тоді конфлікти з оточенням намагаємося розв'язувати через розгляд неупорядкованого внутрішнього стану наших ближніх. Це простіший розвиток, замість звинувачувати себе, ми звинувачуємо інших, тим самим саме їх зобов'язуючи до внутрішньої переміни. Коли ж ми звинувачуємо себе, то цим зобов'язуємо до наварення себе. Звинувачування ближнього – це завжди форма перенесення на нього власних неупорядкованих станів і перекладення відповідальності за конфлікти. Коли хтось робить спробу відкрити нам наші несвідомі мотиви, ми починаємо з цим боротися, бо під загрозою опиняються деякі наші інтереси. Це явище називаємо опором. Генрі Ноан, священик і професор психології, перебуваючи протягом 7 місяців у монастирі трапістів у Дженесі в США, так описує у щоденнику свої захисні механізми. Сьогодні вранці отець Джон, це духівник Ноана, розповів мені про те, що сивка обдурює людину, даючи себе поранено, аби відвернути увагу від кладки яєць, яка знаходиться в піску на відкритому місці. Чудово! Вдавати, щоб захиститися. Скільки разів я домагався співчуття з цілком нікчемного приводу задля того, щоб відвернути чиюсь увагу від проблеми, яку хотів зберегти в таємниці. Часом мені здається, що кожен птах інституціоналізував якийсь із моїх захисних механізмів. Зозуля кладе свої яйця в гніздо іншого птаха, щоб той виручив її з виховання пташенят. Бальтиморська іволга імітує звуки грізних птахів, щоб відлякати ворогів. Червонокрилий дріз потрапить та голосно кричати людині над головою, що вона втомлена цим галасом мусить залишити терен, що його цей птах вважає своєю власністю. Не треба великої проникливості, аби дійти висновку, що я роблю те саме і навіть значно більше, щоб себе бурнити або чинити власну волю. В зацитованому фрагменті маємо досконалий приклад уважного і критичного спостереження за своїми захисними механізмами, що дає можливість їх контролювати і панувати над ними. Потреба висловлювати свої почуття. Ніхто не є добрим суддею у власних справах. Це прислів'я містить у собі глибоку психологічну правду про людину. Неможливо самому розібратися у світі своїх почуттів, щоб об'єктивно оцінити свої почуття, відкрити їх джерела і вплив на прийняття рішень. Ми потребуємо допомоги досвідченої людини. Ніхто з нас без дзеркала не може побачити своє лице. Так само ніхто не може навчитися правильно відчитувати свій внутрішній стан без допомоги ближнього. Ось так перед нами постає проблема духовного проводу або навіть емоційно складних випадків психотерапії. Оці постелі чітко розрізняли сповідь і духовний провід. Сповідь бувається перед священником, у ній людина визнає свої гріхи. Натомість за духовним проводом зверталися до духовних отців, які здебільшого не були священниками, але були досвідченими в духовному житті монахами. Щоб набути почуттєвої культури, яка дала можливість керувати нашими емоціями, ми повинні відверто, щиро і конкретно розповідати духовникові про наші внутрішні пережиття. Слід зауважити, що повністю приховати почуття неможливо. Дуже замкнуті люди, які ніколи не говорять про себе і про свої почуття, всією своєю поставою знай, висловлюють одне з основних своїх почуттів – замкненість і страх за себе.
Ми висловлюємо наші почуття не лише словами, але всією зовнішньою поведінкою, мімікою, обличчям, спонтанними рухами, жестами. Не треба слів, щоб відчути з боку іншої особи настороженість, ворожість, зневага або ж навпаки – симпатія, відкритість, доброзичливість, тепло. І все-таки, щоб виразити наші почуття, ми зазвичай вдаємося до слів, причому до уваги береться не лише зміст, але й тон, барва, а саме звучання голосу. Часто це виявляється важливішим від змісту. Спонтанні слова, захоплення, подиву, симпатії або навпаки, нарікання, обмови, прокляття – це найчастіше імпульсивна форма вираження почуттів. Завдяки цьому в нас зменшується психічна напруга. Однак цей ефект дуже короткочасний. Щоб відбувалася поступова переміна усталених внутрішніх станів, а наша здатність керувати своїми почуттями ставала стабільнішою, необхідна вербалізація, тобто проговорювання наших почуттів перед сторонньою людиною. Така людина може допомогти нам об'єктивно подивитися на наш емоційний досвід і його вплив на наш спосіб мислення, реагування, щоденну поведінку. Для цієї праці потрібна особа, якій ми довіряємо, і яка, крім глибокого життєвого досвіду, має також дистанцію щодо пережиттів, які їй представлено. Пункт 9. Труд висловлювання своїх емоцій. Відкривати свої почуття, аналізувати їх навіть перед особою, якій довіряємо, нелегко. Говорячи про наші емоції, ми завжди доторкаємо те, що в нас найбільше інтимне, особисте. А коли йдеться про неупорядковані почуття, торкаємося ран, яких нам завдали інші люди, або ми самі через власні гріхи і помилки. Зазвичай ці рани нас довго болять. Ми боїмося вербалізувати наші внутрішні стани також тому, що страхаємося чергової рани. Проте, уникаючи пізнання своїх ран або заперечуючи їх існування, ми позбавляємо себе можливості отримати ефективну медичну допомогу. Лікар може допомогти тільки тому, хто відверто і щиро говорить про свою недугу. Чи можна замкнутися в собі і ніколи ні з ким відверто і щиро не розмовляти про те, що з нами відбувається, про наші захоплення, прагнення, потреби, бажання, страхи? Чи можемо дозволити собі замкнутися у світі своїх почуттів? Безумовно, що так. Можна вибрати й такий шлях. Але, як і кожен важливий життєвий вибір, він має далекосяжні наслідки. Нерозпізнані, невисловлені і некеровані, неупорядковані почуття працюють в нашому єстві, поглиблюючи і закріплюючи внутрішні стани, з яких і народжуються. Якщо ми свідомо і добровільно не працюємо над собою, то з роками стає все більше особистих проблем. Вони дають про себе знати у всіх наших стосунках, у стосунку до Бога, до ближнього, до самих себе. Коли образи на людей, почуття, кривди, страхи нагромаджувалися десятки років, то виліковувати їх набагато важче, аніж схопити такого роду тенденції в молодості. Коли людина роками живе раз у раз, падаючи у зневіру, невдоволення собою або навіть у депресивні стани, їй стає все важче зрозуміти, що з нею діється, і прийняти це. Набагато легше заакцептувати такі схильності і навчитися їх контролювати у пору входження в доросле життя. Щось подібне діється з будь-якою іншою нашою проблемою, хворобливими амбіціями, пихою, пристрастю, страхом.
Енергію молодості, запал, ентузіазм, відвагу нам дано, між іншим, для того, щоб ревно і мудро працювати над собою. Ми приготувалися до життя. Те, чого про себе не пізнаємо і не приймаємо, будемо без сумніву перекидати на наших рідних, раніше себе і навколишніх. Так, наприклад, суворий моральний осуд у стосунку до ближніх – це не що інше, як наші особисті неприйняті неупорядковані почуття. Зазвичай нас дратує інших передусім те, з чим самі маємо серйозні проблеми. Коли ми щиро і відважно входимо у світ наших почуттів, висловлюємо їх перед собою, Богом та іншою людиною, щоб розпізнати і знайти їхні джерела, тоді поступово змінюються внутрішні стани, з яких походять наші емоції. А переміна внутрішніх станів тягне за собою поступову переміну почуттів. Справжня праця над собою вимагає, однак, не тільки відкритості, щирості і жертовності, але й багато терпеливості, розуміння і співчуття до себе. Така позиція приносить з часом добрий плід, більшу лагідність і милосердя як до себе, так і до ближнього. Величезною допомогою може стати щоденний іспит сумління, у якому щиро говоритимемо Богові про все, чим у даний момент живемо. Пункт 10. Ви не прийняли духа рабства. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Матея 5:8. Професор Федеріко Арвезо, інтерпретуючи це блаженство, стверджує, що ми можемо віднести його до всіх наших почуттів. Люди чистого серця – це ті, хто не боїться себе і своїх неупорядкованих почуттів. Це люди звільнилися від страху за себе і прийняли себе разом з усіма своїми емоціями. Вони не зосереджені на собі, бо не бояться себе, і саме тому може й повніше зосередитися на Бозі та на Його любові. Вони не переглядаються постійно до себе від страху за себе, тому можуть у любові споглядати Бога і слухати Його Слово. Вони прозорі для себе і для Бога. І хоча бачать, що самі немічні, зранені, грішні, про це їм безнастанно нагадує їхні непорядковані почуття, та все ж не бояться за себе, бо довірилися Богові. Неприйняття своїх почуттів є виявом бунту проти себе. Не втікай від своїх внутрішніх почуттів, навіть якщо вони здаються тобі жахливими, радий Генрі Ноун. Пильно спостерігаючи за ними, ти краще їх зрозумієш і легше шукатимеш нових доріг, коли старі впруться в глуху стіну. Глибоко досліджуючи свої свавільні і брухливі емоції, ти станеш перед своїм грішним «я». Ця конфронтація не повинна вкинути тебе в розпач, а повинна дати свободу, завдяки якій ти отримаєш Боже милосердя, без якого неможливе жодне оздоровлення. Входячи у світ своїх почуттів, пізнаючи їх, висловлюючи, відкриваючи внутрішні стани, з яких вони випливають, ми стаємо перед правдою. Ця правда нерідко нам болить і її важко прийняти. Ми відкриваємо собі безліч прив'язань до речей і людей нездорових, амбіцій, неспокою, почуття провини, невдоволення собою, ворожості до людей, відчуття загрози, заздрості, депресивних тенденцій. Відкрита конфронтація з цим усім може викликати жах і навіть привести до відчаю. Страх пізнання самого себе дуже часто аналогічний страхові перед зовнішнім світом. Отож, може виникнути слушне питання – чи впораюсь я з усім цим? Мабуть, є підстави і для сумнівів.
чи варто заглиблюватись в себе і допитуватися про все, що є у нас всередині, чи не ліпше життя у святому невіддані. Багато людей думає саме так і живуть згідно з цим принципом. Не заглиблюватися в себе, не пізнавати себе, не відчувати обов'язку долати свої узалежнення, виглядає, що це легший шлях. Питання в тому, чи він правильніший і чесніший у стосунку до своєї людськості, до ближніх, з якими ми пов'язані, і нарешті до Бога. Моральна досконалість, пригадує нам катехизм католицької церкви, полягає в тому, щоб людина спрямовувала до добра не лише воля, але й чуттєві прагнення, згідно зі словом псалма «Серце моє і моє тіло радіють живим Богом». Якщо людина не працює над пізнанням своїх внутрішніх станів і поступово їх не перемінює, то вони гальмують її внутрішній розвиток і стають основним, хоч і неусвідомленим мотивом всієї її поведінки. Людина тоді служить собі своєму неупорядковому внутрішньому, навіть якщо суб'єктивно і здається. Як фарисеєві з притчі про митря і фарисея, що служить Господу Богу, служити Богові всім серцем, всією душею і всією думкою, може тільки той, хто наполегливо прямує до внутрішньої свободи. Ми пізнаємо себе, увесь багатий світ неупорядкованих почуттів, щоб ставати щораз вільнішими людьми, бо ви не прийняли дух рабства, нагадує нам апостол Павло. Внутрішня свобода зробить готовими усьому шукати Бога і Його волі. Ісус запевняє нас: «Спізнаєте правду, і правда визволить вас». Ідолами людини можуть стати не тільки речі, які є поза людиною – успіх, чужа думка, матеріальні блага, але її власні внутрішні стани – замкненість, страх за себе, меланхолія, смуток, ворожість і нехід до людей. Але наші ідоли поступово перетворюються на демонів. Демон замкнутості обіцяє лише життя. Але ця обіцянка, як і кожна обіцянка злого духа, є пустою брехнею. Замість наводити теоретичні докази, уважно пригляньте до життя. Усі наші життєві рани і все наше непорядковане єство ми повинні свідомо і добровільно протрактувати як складне завдання, яке перед нами поставило життя. Виконання цього завдання зробить нас повнішими і вільнішими людьми. Праця над собою стає не лише основним моральним обов'язком, але водночас основним моральним привілеєм, якщо ми серйозно підійдемо до справи свого розвитку, то самі забажаємо працювати над собою, позбуваючись зациклення на власній персоні, здобуваючи свободу дбати про власний розвиток. Ми водночас вивільняємо в собі здатність любити і турбуватися про інших людей, здатність реально дбати про те, щоб служити Богу всім серцем, всією душею і всією думкою своєю. Пункт 11. Майте ті самі почуття, що Ісус Христос. Завершуючи роздуми над упорядкуваннями почуттів, які нам конче потрібно, щоб стати вільними для Бога, ще раз пригадаємо, що оздоровлення наших ран і узалежнень приходить не тільки і не в першу чергу завдяки нашим зусиллям. Їх, безумовно, треба докладати, але не вони є вирішальними. Оздоровлення приходить завдяки Божій благодаті. Наші старання відкривають нас надію Його оздоровчої благодати. Чим повніше ми відкриваємося, тим успішнішою буде Його дія. Увійдімо в себе, щоб усім тим тягарем, який відкриваємо в собі, стати перерозп'ятим і в покорі просити прощення і оздоровлення, усвідомлюючи, що лише Його ранами ми вилікувані.
нас лікує милосердя Бога Отця, явлене нам Ісусі Христі. Стаючи перед Христом у щирості і у правді, ми стаємо вільними, тобто подібними до Нього. Бог же терпеливості і утіхи за прикладом Христа Ісуса нехай дасть вам, що ви між собою однаково думали за Христом Ісусом, що ви однодушно одним устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Римлян 15:5-6. Бути подібним до Христа, наслідувати Його, значить мати такі почуття одне до одного, які були в Нього. Ісусі не було невпорядкованих емоцій, тому що Він цілковито віддав себе розпорядження Отця і тільки Йому служив. Маючи почуття, подібні до почуттів Ісуса, ми не тільки ліпші для себе і для ближніх, але й прославляємо Бога і віддаємо Йому хвалу за Його дію в нас. Господи, учини наші серця подібними до Твого серця. Цими словами молитви до серця Ісусу ми просимо, що Він дав нам ласку виробляти в собі такі стани, які відкриваємо в Ньому. Розмірковуючи про життя і вчення Ісуса, ми повинні звертатися не тільки до ідей, які вони в собі містять, а передусім до глибини прагнень і почуттів Його серця, в них укрити, щоб у такий спосіб уподібнювати наше серце до Його серця. Пункт 2. Виховання покаранням і нагородою. Чимало батьків і педагогів розуміють виховання дітей передусім як прищеплення механізму придушення почуттів. Арсеналі методів такого виховання передусім заборони і накази, дитина не відкриває глибинного сенсу своїх станів і поведінки, а розуміє лише логіку нагород і покарань, розподілом яких займається авторитет. Така форма виховання апелює передусім до страху перед відкиненням. У вихованні дітей покарання має сенс тільки тоді, коли його застосовує в атмосфері любові та довіри, і лише для того, щоб показати негативні наслідки поганої поведінки, любов до дитини не повинна залежати від її поведінки. Дитина, яку виховують у системі покарань і нагород, від наймолодшого віку чує передусім заборони і накази, а для їх обґрунтування звертаються до почуттів загрози. Оскільки дитина маленька, безпорадна і беззахисна людина, то викликати в ній страх зовсім неважко. І хоча виховання намислене без встановлення певних обмежень, все ж вони мають бути продиктовані турботою і любов'ю, а не спиратися на страх перед загрозою відкинення. Дорослі часто говорять дитині про погані і огидні речі. Не можна ні думати, ні говорити, їх не можна робити, мало того, нічого такого не можна навіть відчувати. Коли заборонені речі з'являються в полі зацікавлення дитини, вона прагне якнайшвидше їх усунути. Часто заборона стосується не лише моральної поведінки, але й зацікавлень дитини, пов'язане з її природними відчуттями. Так, наприклад, поведінку, яка стосується гігієни, нерідко класифікує моральні категорії добра і зла і нагороджує або карає емоційною оцінкою, прийняттям або відкиненням, якщо дитина хоче, щоб її любили, то мусить придушувати собі багато найбільш природних імпульсів і зацікавлень. І стається так, що ми роками скидаємо в третю кімнату наш поганий, прикрий і болісний досвід, якого боїмося або соромимося на рівні свідомості і який у глибині не приймаємо. Почуття, яке ми найчастіше придушуємо, це біль відкинення і розчарування, викликаний тим, що люди, від яких сподіваємося любові, нас не люблять і не приймають. Пункт 3. Наслідки пригнічених емоцій.
Першим наслідком такої емоційної репресії буває неусвідомлена ворожість до себе і оточення. Іншим гірким плодом пригнічення потреби і прагнення любові і акцептації є постійний смуток, негативне ставлення до життя, образа, розчарування. Людина, яка придушила свою потребу любові, не хоче жити, бо за своєю суттю життя є любов'ю. Майже всіма кроками людина емоційно перегніченої керує почуттям нищості і мало усвідомлене нездорове почуття провини і страху. Така людина підсвідомо карає себе за те, що реалізовує щонайприродніші людські прагнення і потреби. Особа з перегніченими емоціями наповнює почуття ворожості до інших. Якщо вона не наважується відкрито нападати на ближні, то все ж внутрішньо вершить суворий моральний суд. Ще одним руйнівним наслідом перегнічених почуттів є затримка емоційного розвитку людини і закріплення її незрілості. Особи недорозвинутими почуттями часто намагаються компенсувати свою емоційну незрілість розвитком інтелекту, добробутом, кар'єрою, чуттєвими задоволеннями. Тоді ерудиція, багатство, пережиття чуттєвих насолод стають у суб'єктивній оцінці. Основним критерієм визначення цінності особи, однак за відсутності чутливого серця, все, що особа посідає, стає холодним снарядом і може бути використане як проти неї самої, так і проти ближнього. Під час реколекцій, коли приходить усвідомлення пригнічених почуттів, у людей спонтанно виринає запитання: як цього позбутися? Як усунути? Як це в собі знищити? Відповідь така: нічого з емоційності людини не можна усувати і нічого не вдається знищити. Натомість усе треба акцептувати, порядковувати, лікувати, оздоровлювати. Пункт 4. Відмовитися від створення емоційної дійсності. Певні способи поведінки, внутрішні стани і риси характеру витворювалися і закріплювалися в нас упродовж цілого життя. Тому їх неможливо знищити чи усунути, а можна тільки очистити і вилікувати. У бажанні усувати і знищувати неприємні емоції, невпорядковані внутрішні стани і поведінку криється прагнення самому творити свою психічну дійсність. Коли ми не приймаємо власної емоційності і психіки, то інстинктивно намагаємось її створювати згідно з нашими уявленнями. Немовби, незважаючи на те, що вже отримали, у процесі виховання і в ході всього нашого життя, що відбувався емоційний і духовний розвиток людини, необхідно відмовитися від створювання психічної та емоційної дійсності. Натомість ми повинні упорядковувати, оздоровлювати, лікувати світ нашої емоційності. Емоційна і психічна дійсність нашого життя нам уже дана. Вона є водночас і нашим завданням, місцем співпраці з Богом і сповнення Його волі. Емоційний розвиток людини вимагає прийняття всієї правди про нашу зраненість і людську обмеженість, вимагає смирення. Щоб ліпше пояснити цю думку, звернімося до оповідання Ентоні де Мело. Припустімо, що одного дня хтось стукає двері моєї кімнати. «Заходьте», – кажу я. «Дозвольте запитати, хто ви?» Чоловік відповідає: «Я Наполеон». «Чи бува не той Наполеон?» «Саме той, Бонапарт, імператор Франції». «О, відповідаю я, зауважуючи про себе, що цим типом треба бути пильним. Може, ваша величність зволить сісти?»
Я чув, що ви, отче, непогано розумієтесь на духовному розвитку. У мене з цим проблеми. Боюся, що тепер мені буде важче довіряти Богові. Моя армія воює в Росії, а я не сплю ночами, бо переживаю, чим усе це закінчиться. Справді, я можу дати пораду вашій величності. Нехай ваша величність перечитає 6-й розділ Матея. Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюй і не прядуть. У цей момент я замислююся над тим, хто більший шаленець. Цей тип чи я? Але суну далі за цим лунатиком. Саме так на початку діє мудрий гуру. Іде поруч, серйозно трактуючи свої проблеми. Витре сльози з очей. Ти псих, але ще про це не знаєш. Трохи згодом мусить настати хвилина, коли він виб'є зброю із твоїх рук і скаже: «Досить уже цього, ніяк іти на Наполеон». Що творчо увійти у світ людських почуттів, треба сказати собі: «Я не Наполеон, я хворий, розбитий, убогий, залежний». Треба перестати формувати себе на власний образ і на власну подобу і нагнатися за тим, що велике і дивне для нас. Великою небезпекою для духовного життя є певні духовні техніки, якими послуговуємося задля власних людських цілей та уявлень, але не для того, щоб шукати Бога і Його волю. Якщо ми чесно і глибоко увійдемо в свою екзистенціальну ситуацію, то відкриємо велику потребу очищення і оздоровлення свого серця. Картання, звернене до церкви в Леодікеї, є пересторогою для кожного, хто вступає на шлях духовного життя. Бо кажеш: «Багатий я і розбагатів, і ні в чому потреби не маю». А не знаєш, що ти злощасний і мізерний, і бідний, і сліпий, і голий. Откровення 3.17. Якщо не перестати вдавати у будь-якій формі і не увійти у світ своїх неупорядкованих почуттів, то неможливо шукати, розпізнавати і сповнювати Божу волю. Життя, згідно з Божою волею, починається з повного усвідомлення своїх почуттів і бажання їх оздоровити. Пункт 5. Подолати опір. Щоб увійти у світ своїх почуттів, треба насамперед подолати внутрішній опір, який виникає в нас при спробі піддати сумніву наш. Уже усталений образ себе, застарілі і заскорузлі схеми мислення, реагування, переживання і відчування. Щоб по-іншому на себе подивитися, треба мати певну здорову дистанцію до самого себе, бути вільним, відчитуючи свою психічну та емоційну дійсність. Проте годі здобути цю свободу, не погодившись на страждання і біль. Не раз у житті нас відкидали і позбавляли любові. Це ранило і ранить ці болять. Відкинення і відсутність любові породили почуття ворожості і ненависти до себе і до інших. Ці почуття були більшою чи меншою мірою пригнічені, викинуті в третю кімнату. Коли намагаємося інакше подивитися на себе і на своє єство, то нам доведеться зректися того, що вважали і вважаємо своїм власним, того, що за багато років уже міцно прилипло до нас. Треба у якийсь спосіб зректися і зовнішньої опінії про себе, до якої ми також у той час чи інший спосіб прив'язалися. Це наше почуття потрібно освятити, офірувати за більшу справу, правду про себе. Наведемо приклад іншого бачення психічної та емоційної дійсності людини. Жан Ван Єн, засновник спільноти для неповносправних Лярж, провівши з ними понад 30 років, дає таке свідчення: «Ми разом працюємо, разом їмо
співаємо і танцюємо. Поступово відкриваємо, що ці ненормальні, по суті, цілком ненормальні, а неповносправними є ми. Щоправда, розумово неповносправні не здатні абстрактно мислити. Але це компенсується винятково емоційним розвитком. Неповносправна особа живе не так у сфері розуму, як серця. Вона безмежно довірлива своєю простотою, ламає всі умовності. Наприклад, один з моїх неповносправних друзів, Жан Лука, одного разу брав участь у спеціальній олімпіаді для неповносправних. Коли перемога Жана Луки була вже майже безсумнівною, його суперник раптом упав на біговій доріжці. Жан Лука зупинився, підняв його, і вони разом добігли до мети. То хто ближче до повноти людськості? Він чи так звана нормальна людина? Отже, я починаю піддавати сумніву моє бачення, яке вважаю нормальним і яке, можливо, і давало мені певну емоційну стабільність. Щоправда, дуже позірно, бо оперто на ворожості до себе та до інших. Таким чином, я опиняюся в певній пустці, порожнечі, залишаюся без уже випробуваного опертя. Не маючи опори в собі, я перестаю опиратися на себе. І тоді відкриваюся на інших, довіряю іншим, Богові і ближнім. Коли ми торкаємось наших усталених способів мислення, реагування, поведінки, в нас пробуджується внутрішній опір. Це дуже позитивне явище, бо так підтверджується те, що ми слушно вибрали напрям пошуку розв'язання наших проблем, які, можливо, легше відчути інтуїтивно, аніж окреслити і описати словами. Сильний внутрішній опір виявляє велике небажання людини входити у світ своїх непорядкованих і незрілих почуттів. Цей опір – інстинктивний захист від зайвих страждань. Треба, однак, усвідомлювати, що біль і страждання пов'язані з подоланням внутрішнього опору. Проминають кожним негативним почуттям, можна скористатися для того, щоб розвинути свідомість і її зрозуміти. Негативне почуття дає нагоду усвідомити його і подивитися на нього ззовні. Спочатку це буде супроводжуватися депресією, але зв'язок між негативними почуттями і депресією скоро ослабне. Коли ти це зрозумієш, депресія виникатиме дедалі рідше, аж доки зовсім не припиниться. Подолавши перший внутрішній опір, ми насправді відкриваємося, або побачити, що містить в нашому третьому приміщенні. Пункт 6. Оздоровлення почуттів. Очищення, оздоровлення та упорядкування почуттів, завдяки чому людина оволодіває всією своєю емоційною сферою, є інтегральною частиною внутрішнього навернення. На цьому фундаменті зрілих почуттів, чи радше таких, що дозрівають, людина відкривається на Ісуса і Його вчення. Поняття очищення стосовно почуттєвої сфери людини може бути, однак, потрактоване помилково. Очищення асоціюється в нас з усуненням бруду. У людській психіці, натомість, як і в природі, неможливо нічого знищити, усунути, емелінувати. Ми не можемо знищити в природі жодного атома. Його можна тільки розщепити. Так само не можемо знищити найменше емоційне пережиття. Тому, говорячи про упорядкування емоційної сфери, зараз вживаємо радше термін оздоровлення. Це поняття більш біблійне і, мабуть, ліпше відповідає реальності, коли йдеться про упорядкування нашої зраненої почуттєвої сфери. Щоб очистити, оздоровити і навести лад в емоційній сфері, необхідно відчинити третю кімнату. Якщо ми намагатимемося
оминути щось із того, що пережила у своєму житті, то очищення і оздоровлення будуть неповні. Вступаючи в духовне життя, необхідно визнати таку основну думку. Всі ми входимо в нього хворі, зранені, загублені, сліпі. Ісус каже, не ті, що при добрім здоров'ї потребує лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішників. Лука 5:31-32. Пункт 7. Любов і картання. Критику навіть дуже слушно. Люди часто сприймають з образою. Ми можемо спостерегти це за собою, а також за іншими. Така реакція виявляє, наскільки ми себе не усвідомлюємо, залишаємося замкнутими на те, що є в нашому єстві, у нашій третій кімнаті. Якщо хочемо шукати, розпізнавати і сповнювати Божу волю, то мусимо відкритися для конфронтації, критики і картання. Я кого люблю, тих доганюю і караю. Откровення 3:19. Найчастіше ображаємось на критику тоді, коли нам здається, що нас не люблять, відкидають. Критику і картання нерідко сприймаємо як вияв того, що нас не приймає або відштовхують. Легко падаємо у підозру, що особа, яка про нас критично висловлюється, має лихий намір. Генезу такої реакції треба шукати у вихованні та усій історії нашого життя, в ході якої нас і справді часто картали без любові, а іноді, може, і без милосердя. У міжлюдських стосунках те, що слабше, інше відмінне, часто немилосердно таврують і шельмують. Так діється від наймолодших літ. Уже малі діти можуть бути страшенно жорстокими з ровесниками, які в чомусь інакші. Я кого люблю, тих доганюю і караю. Відчиняючи третю кімнату, яка стала життєвим смітником, така треба подбати про атмосферу акцептації та доброзичливості. А також відкритості на Божу любов, бо лише тоді можна сподіватися від цього добрих плодів без досвідчування акцептації та любові. Погляд у себе може тільки завдати додатковий ран, що не приносить жодної користі. Відкривати рани має сенс лише тоді, коли знаємо, що з ними треба робити. Пункт 8. Любов неможливо заслужити. Завданням духівника, психотерапевта чи іншої доброзичливої компетентної особи, яка супроводжує нас, коли ми відчиняємо третю кімнату, є засвідчити безумовну любов. Хай, щоб ти побачив у своїй третій кімнаті, і хай, щоб ти мені розповів, я буду тебе любити ще сильніше. Що важча твоя ситуація, що глибша зраненість, тим більше я тебе любитиму, бо твої рани свідчать про те, що тебе не любили досить. Ми боїмося відчинити третю кімнату, яка виявляє правду про нас, бо не відчуваємо любові ні від людей, ні від Бога. Коли нас не люблять, то й ми себе не любимо. Відчинення третьої кімнати стає прикрим і болісним підтвердженням того, що ми таки не варті любові. Тут криється основна помилка нашого розуміння – любові та акцептації. Ми вважаємо, що любов треба заслужити бездоганною поведінкою, працьовитістю, доброю славою, моральною досконалістю, зовнішньою привабливістю. Але правдиву любов заслужити неможливо. Можна тільки її відкритися. Правдива любов – це дар, безумовний дар. Такою завжди є любов Бога. Людська любов ставить умови, часто доволі серйозні. Якщо хочемо обдарувати когось своєю любов'ю, то вимагаємо відповідної позиції, відповідної поведінки, часом так прямо і говоримо. Якщо ти мене любиш, то мусиш. Однак частіше ця умова буває поставлена більш приховано, замасковано.
Ми відчуваємо підсвідомо, що коли відкриваємо третю кімнату, то виявиться наша нездатність виконувати умови, які поставили нам ті, що хоче обдарувати нас своєю любов'ю. Тому, щоб отримати те, чого прагнемо, а саме акцептацію і любов, вдаємо перед собою і перед іншими, що готові і здатні виконати ці умови. В ситуації, коли ми дедалі міцніше замикаємо третю кімнату, починається найчастіше несвідоме або підсвідоме створення видимостей. Коли особа відкриває себе, то це повинно супроводжуватися відкриванням безкорисної любові людей і Бога. Якщо хтось хоче навстіж відчинити третю кімнату, то повинен мати міцне опертя в ближньому. Коли відкривається вся внутрішня потворність перегніченого «я», ближній допоможе подолати страх відкинення. Ми глибоко страждаємо, коли говоримо про свою внутрішню потворність і соромом пригадуючи неприємні факти нашого життя. Джерелом цих страждань є відсутність досвіду правдивої любові. Людина стає потворною, тобто сповненою ненависти, коли вона відкинута і позбавлена любові. Якщо ми не хочемо визнати нашої глибокого зранення в любові, то супереч собі займаємо деструктивну позицію щодо себе і щодо оточення. Намагаємося переконати себе та інших, що до любові нам байдуже. Однак така позиція є нічим іншим, як розпачливим воланням про акцептацію і любов. Пункт 9. Визволення пригнічених емоцій. Духовність – це пробудження. Найчастіше люди сплять, не здаючи собі з цього справи. Народжуються занурені в сон, живуть уві сні, не прокидаючись одружуються, народжують дітей і вмирають, жодного разу не прокинувшись. Тим самим вони позбавляють себе можливості зрозуміти чудо і краси людського життя. Більшість людей каже, що хоче якнайшвидше покинути десь садок, але ти їм не вір. Це неправда. Єдине, чого вони хочуть, що їм направили поламані іграшки. «Віддай мою жінку, прийми мене назад на роботу, поверни мої гроші, мою репутацію». Саме цього вони насправді хочуть. Психологи стверджують, що хворі люди насправді не хочуть одружувати. Їм добре у хворобі, вони сподіваються полегшення, але повернення до здоров'я, бо лікування болісне і вимагає певних зречень. Відомо, що пробудження не є найприємнішою річчю. В ліжко тепло і зручно, нас дратує, коли нас будять. Повернення втрачених почуттів починається тоді, коли в нас прокинеться, бо ми його розбудимо. Справжнє бажання бути оздоровленими, подолати свій егоцентризм і взяти на себе відповідальність за власне життя. Лише завдяки такому прагненню будемо в стані чинити опір всім негативним емоціям, якими супроводжується процес оздоровлення від ран. Коли беремося відкрити себе, повернути втрачений емоційний світ, треба запитати себе, чи готові ми платити за це тяжким трудом і навіть болем, з яким цей процес пов'язаний? Чи дійсно хочемо правдивого емоційного пробудження? Якби ми не хотіли знати про себе, про свою третю кімнату, всієї правди, існувала би велика небезпека, що замість Божої волі будемо сповнювати свою. Людині, яка не знає світу своїх почуттів, завжди загрожує духовна ілюзія, внутрішня чесність, розуміння і всієї правди про себе. Це перший крок до пізнання Бога та Його волі. Пункт 2. В любові нема страху. Наші роздуми про страх, як і попередні, про почуття не є лекцією з психології, а всього лиш пригорщею аскетичної рефлексії нам на допомогу, аби ми побачили, що в основі багатьох наших мотивацій лежить страх, щоб ми очистилися від нього.
треба усвідомити, що наші майже автоматичні запевнення типу «я нічого не боюся» часто є своєрідним захистом. Ми уникаємо торкатися того, що могло би розбудити наших демонів страху. Часто буває, що мотиви, під впливом яких ми реально діємо, не відповідають декларованим. Внутрішнє зростання людини вимірюється її зростанням у любові. Страху в любові нема. А навпаки, досконала любов прогоняє гай страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. Метою наших релігійних практик, молитви, іспиту совісті, сповіді і загалом усієї праці над собою має бути вдосконалювання себе в любові до Бога, ближніх і самого себе у мужній боротьбі зі своїми страхами. Кожна людина переживає у своєму житті дуже багато різних страхів. Страх у багатьох різних формах і різної сили іде за нами як тінь від самого народження до останнього дня нашого життя, дня смерти. Ми не пам'ятаємо наших перших страхів, страхів немовляти, коли нема поряд мами або коли дуже хочеться їсти. Але впродовж усього життя кожну людину супроводжує вірний, як пес, страх смерти. Різним періодам життя притаманні свої страхи. Вони пов'язані з розвитком людини, з переживанням певних труднощів, проблем і небезпек. Станітністю і крихкістю людського життя і світу, в якому ми живемо. Пункт 3. Що таке страх? Страх – це певна емоційна реакція на небезпеку. Що глибше переживаємо якусь загрозу, то більше наш страх. Загроза, якої ми боїмося, може мати чисто суб'єктивний характер. Тоді виявляється наша внутрішня заляканість. Часто страх може випливати із реальної загрози, в якій перебуваємо. Однак найчастіше ці два чинники – суб'єктивне та об'єктивне – поєднуються. Пізнання себе і своїх реакцій, страху полягає, між іншим, у здатності відрізняти чисто суб'єктивний страх, у якому небезпека є позірною, від страху, породженого реальною небезпекою. Величезною допомогою подолання страхів може стати розпізнання і акцептація позірної загрози. Найглибшою причиною суб'єктивного страху є насамперед внутрішнє наставлення людини, а не реальна небезпека. В суб'єктивному страху небезпека, яку вважає зовнішньою, насправді має позірний характер. Наші роздуми торкаються не тільки великих, хворобливих страхів, які зазвичай вимагають фахової терапевтичної допомоги, але й малих, що виникають лише в певних ситуаціях, з якими, так нам здається, можна спокійно жити, але які все ж таки смоктують, як вампіри, нашу силу і енергію. Ці на позір неважливі страхи роблять нас надприродньо напруженими у стосунку з людьми, позбавляють спонтанності і нівечують радість життя. Часто спричинюють психічні напруження в тому, ведуть до надмірного споживацтва, напруження, бо іноді бувають причиною сексуальних розладів, і хоча з деякими страхами ми якось даємо собі раду, інші своєю чергою таки добряче нам допікають. Що менш усвідомлені наші страхи, то більше вони керують нашим життям. Пункт 4. Несвідомий захист від страху. Однією з номінантних, а воднораз дуже прикрих рис страху є відчуття безпорадності. Людина, яка боїться, не бачить виходу із загрозливої ситуації, в якій опинилася. Найчастіше разом з безпорадністю йде усвідомлення своєї беззахисності. Якби ми бачили якийсь вихід із загрозливої ситуації,
то не було би страху. Людям, які плекають у собі відчуття власної сили і могутності, а також надмірно амбітним особам, особливо важко витримати безпорадність і беззахисність. Постає питання, чого людина може боятися. Мабуть, не буде перебільшенням сказати, що боятися можна практично всього. Але, як правильно, найбільше людина боїться самої себе, того, що є в ній нерозпізнаного і невідкритого. Багато страхів, які викликає зовнішній світ, дуже часто тільки відзеркалює страх перед собою і своїм єством. Якщо ми знаємо себе, усвідомлюємо свої внутрішні стани і реакції, то це дає нам внутрішню силу і мужність протистояти всім загрозам. І тим, що постоїть у нас самих, і тим, що приходять із зовнішнього світу. Але не всі бояться всього. Страх – це дуже індивідуалізований досвід, те, чого ми боїмося і наскільки глибокий наш страх. Залежить від багатьох чинників, від історії життя, родинного середовища, психофізичної будови, потреб, очікувань, бажань, життєвих розчарувань і невдач, непрощених образ. Для простої праці над собою нам не потрібний глибокий психоаналіз і пошук генезу наших страхів. Вирішальне значення має натомість пізнання актуального стану страху, його розмова, інтенсивність, вплив на наші реакції, наше мислення, прийняття рішень, вибір і всю нашу поведінку. Що мене лякає, вводить у стан, коли я відчуваю загрозу і страх? Це дуже важке питання. Першу мить нам може здаватися, що ми нічого не боїмося. Мабуть, людина робить усе, щоб утекти від страху і його відчування. Для цього є багато причин, а найпоширеніше серед них є те, що сильний страх є одним з найприкріших почуттів, яких вона тільки може заснувати. Коли хтось намагається показати нам наші несвідомі мотиви, джерелом яких є страх, ми інстинктивно починаємо з цим боротися, бо це на нас боляче зачіпає, несе, як нам здається, загрозу і руйнує впевненість. У нас народжується внутрішній опір, бунт. Подібні почуття з'являються в нас тоді, коли ми намагаємось самі виявити страх, який нас мотивує. Внутрішній опір, що народжується в нас, коли ми відкриваємо наші страхи, нагадує багатоголового пса Цербера із грецької мітології, який стрів вхід до царства Аїда. Він привітно вітав померлих, що сходили під землю, але люто кидався на всіх, які хотіли з нього вибратися. Якщо ми хочемо вибратися з Аїду, власних страхів, то насамперед мусимо перемогти Цербера, свій опір. Перший інстинктивний внутрішній бунт проти того, що доторкнутися до свого болю. У який спосіб людина борониться від страхів, якщо не хоче визнавати їх у собі і явно їм протистояти? А. Раціоналізація. Першим способом течі від визнання і свідомого поборювання страху є раціоналізування його у власній свідомості. Керуючись мотивами страху, людина водночас може пояснювати собі і іншим, що її поведінка логічна і виправдана. Для виправдання своїх мотивованих страхом дій можна подавати десятки різних причин, жодна з яких, однак, не доторкатиметься суті проблеми. Так, наприклад, особа, яка має труднощі, контакти з людьми, недовірлива і несмілива, замість того, щоб досліджувати і намагатися викорінювати стан страху щодо ближніх, може його раціоналізувати, висловлюючи, наприклад, думку про існування ворожнечі між людьми, про те, що людям не можна довіряти, бо вони не вміють берегти таємниці.
як доказ наводить багато прикладів із власного життя або життя інших. Ці приклади зазвичай віддзеркалюють відчуття кривди та образи на людей. Б. Заперечення. Наступний метод захисту від страхів – це їх заперечення, з якими може поєднуватися певне зовнішнє опанування їх, а в деяких випадках навіть бревада. Людина, яка має внутрішній страх, може навіть почуватися відважною і сильною. Нерідко молоді люди, сповнені різних страхів, вирішують зайнятися небезпечними видами спорту, що вимагають великої відваги, аби в такий спосіб заперечити власну вразливість, якої дуже бояться. Проте кожну невдачу переживають дуже болісно, оскільки це нагадує їм про основну проблему, від якої вони за будь-яку ціну намагаються втекти. Спортивне суперництво чи інші зовнішні форми перевірки себе можуть допомагати молодій людині перемагати страх і здобувати більшу впевненість у собі, але тільки в тому разі, якщо зі спортом буде поєднана свідома внутрішня праця над собою. Неможливо подолати страхи, якщо їх легковажити і поводитися так, немовби їх не було. В. Одурманювання. Ще одним способом течії від страху є одурманювання. Психологія підкреслює, що основою зловживання алкоголем, наркоманії, сексуальної надмірності чи відсутності міри в їжі нерідко лежить потреба заспокоїти пережиття страху. Подібну роль щодо страху може сповнювати гонитва за матеріальними благами, численні поверхові знайомства, надмірна праця, сидіння перед телевізором. Будь-яке споживання на ґрунті страху має за мету заморити внутрішнього хробака, який вводить людину в стан постійного напруження і психічної втоми. Багато хто з уважних аналітиків цивілізаційних змін зауважує, що паралельно із зростанням нервозності і психічного напруження зростає потреба у споживанні. Проте, одурманюючи страхи, ми з них не виходимо, а навпаки, несвідомо все глибше в них занурюємося. Г. Уникання ситуацій, які породжують страх. Ще один позірний спосіб – звільнення від страху полягає в уникненні ситуації думок та пережиттів, які би могли його викликати. Така поведінка може бути свідомим вибором людини. Та найчастіше це неусвідомлений механізм, який керує особою всупереч її намірам. Наведені тут способи втечі від страху переважно виступають не окремо, а в поєднанні з іншими. Так, наприклад, втеча від ситуації, що викликають страх, нерідко поєднана з раціоналізацією або запереченням страхів. Використання згаданих способів втечі від страхів не зменшує самого внутрішнього стану страху, з якого вони випливають. Тривале застосування цих методів радше закріплює страх, що у свою чергу створює потребу знову і знову вдаватися до втечі. Так витворюється зачароване коло, з якого можна вирватися тільки свідомою працею над своїми страхами, навчившись їх контролювати за допомогою людей і Бога. Пункт 5. Наслідки страху. Застосування перелічених способів утечі від страху дає людині видимість внутрішньої рівноваги. Видимість тому, що така рівновага підтримується завдяки хованню голови в пісок, а не випливає з відважного і щирого протиставлення страхові. Але навіть за таку видимість рівноваги людина платить велику ціну у вигляді витрат, сил та енергії. Штучне придушення страху дорого коштує людині, якими є справжні наслідки життя замаскованому страхові. А.
втома і нервове виснаження. По-перше, кожна наша дія, з якою пов'язаний страх, породжує напруження, втому і нервове виснаження. Багато труднощів, що їх прийнято приписувати перепрацьовуванню, насправді породжені не самою працею, а страхом, пов'язаним із нею або контактами зі співробітниками. Кажуть, що праця, яку людина не любить, швидко втомлює. Але втомлює таки не сама праця, а необхідність долання внутрішній опір щодо неї. Так, наприклад, кільканадцять хвилин іспиту, якого студент дуже боїться, може стати причиною сильної втоми. Б. Розлади і збої в діях. Інший наслідок страху, який може спостерігати в себе та інших, розлади і збої в діях, спричинені станом страху. Наприклад, якщо особа боїться публічних виступів, то навіть дуже добре приготувавшись під час виголошення, промови вона може часто помилятися, затинатися і створити враження непереготованої. Учень, який боїться читати вголос перед класом, буде часто збиватися, навіть якщо дуже добре вміє читати. Хай як добре студент приготувався до іспиту, але якщо він боїться, то здаючи його може зі страху все забути. Коли ж отримує негативну оцінку і коли мене страх, студент швидко все пригадує. В. Брак спонтанності. Страх позбавляє нас спонтанності в діях, радості, задоволення і приємності творчого життя, яких ми б могли зазнавати, якби вміли перемагати собі страхи і жити в внутрішній свободі. Катання на фунікулярі, якщо не викликає великого страху, може бути навіть дуже захопливе, але стане тортурою, якщо пов'язане із сильним страхом. Г. Небезпека загублення і кризи. Наведені форми захисту від страху молодої людини можуть мати перехідний характер і чинити незначний вплив на формування її життєвої постави. Але якщо людина несвідомо застосовує їх протягом багатьох років, нічого не робить, щоб перемогти свої страхи, лише постійно ховає голову в пісок, вдаючи перед собою і перед іншими, що все в порядку, тоді ці страхи можуть ставати певним невротичними структурами. Хоча невротичні структури уможливлюють життя у відносній стабільності, але, як уже було сказано, за дуже високу ціну. Особи, які функціонують, опираючись на невротичні структури, у складних ситуаціях можуть не витримати напруження і зламатися. Цим пояснюються раптові стани депресії та інші психічні зриви осіб, які, на їхню думку і думку їхнього оточення, дотепер цілком добре давали собі раду в житті. Ці ситуації лише виявляють глибинні страхи, витіснення, льохи несвідомих. Пункт 6. Чого я боюся? Щоб могти протидіяти своїм страхам, треба насамперед їх дуже ясно усвідомити. Було би дуже корисно під час реколекції увійти в історію своїх страхів. Більшість із них ми чудово пам'ятаємо, тож можемо поставити собі такі питання. Чого у своєму житті я боявся у дитинстві? У підлітковий період, юності, у зрілому віці? Що викликало в мене страх? Які ситуації, які люди, які пережиття? Спочатку треба побачити ті зовнішні ситуації, в яких виникав страх. В сім'ї, у стосунках, з ровесниками, у досвіді шкільного і студентського життя, на роботі. Які люди викликали в мені найбільший страх? Чому? Чого я боявся? Зауважмо також страхи, які не мають жодної зовнішньої причини – сновидіння, жахи, почуття, паніки, моменти безпорадності. Усвідомлення свого страху може
викликати своєрідну спіраль страху, страх страху. Наступне важливе питання, яке можна собі поставити, як я реагував на пережиття страху, що робив у загрозливій ситуації, як поводився, як вплив страху справляв на мою поведінку і стосунки з ближніми, кого я найбільше боявся, чи, переживаючи страх, шукав допомоги, кого, перед ким я відкривав свої страхи, чи приносили мені полегшення ця допомога. Виявити і усвідомити свої страхи, особливо замасковані, непроста річ, бо на перешкоді стоїть внутрішній опір, про який уже була мова. Тому що наша праця над страхами була успішною, нам, звичайно, потрібна допомога компетентної людини. Вербалізація, тобто проговорювання наших страхів перед ближнім, дає можливість розпізнати і відділити справжню загрозу від загрози позірної, яка має своє джерело у внутрішньому стані страху, що іноді закріплювався на довгий час. Усвідомлювання і висловлення своїх страхів, хоч і не приводить до їх негайного зникнення, все ж дуже допомагає відкрито їм протидіяти і звільнитися від їх тиранічної влади над нами. Утікаючи від страху, ми не тільки не віддаляємося від загрози, яка постала перед нами, реальної чи лише уявної, а навпаки, перевертаємо те, що нас лякає. Страх прямо таки притягує те, чого ми боїмося. Хтось сказав, що в більшості випадків люди тонули через те, що їх нажахала можливість втопитися. Чого людина боїться і чого зі страхом очікує, те з нею і трапляється. Хто дуже боїться почервоніти, той уже червоніє. Хто боїться спітніти, того саме цей страх витискає зі шкіри холодний піт. Ми, психіатри, знаємо, як діє механізм страху очікування. Йдеться про воїстину диявольське коло. Людина захворює на якусь цілком невинну хворобу, яка би сама по собі пройшла, але хвороба викликає страх. Страх підсилює хворобу, а посилена вона закріплює пацієнта його страхи. Диявольське коло замикається, ув'язнюючи пацієнта в страху принаймні до того часу, поки не втрутиться лікар. Найбільш диявольським моментом у цьому колі є те, що породжене страхом очікування завжди веде до інтенсивного самоспостереження. Подумаймо про заїку, який із тривогою спостерігає за своєю вимовою. І вже від цього самоспостереження його мова збивається. Або уявімо людину, яка судомно намагається заснути. Всю свою увагу вона скеровує на засинання. І це напруження робить сон неможливим. Трапляється, що така людина, заснувши, може раптом прокинутись думкою. Здається, перед тим, як заснути, я ще хотів щось зробити. Справді, я ж хотів заснути. Пункт 7. Досвід страху як критерій справжньої віри. Постає питання, де взяти стільки внутрішньої сили, щоб чинити опір тиранії страхів, які пробуджуються в нас свідомо і вільно керувати своїми реакціями, рішеннями і діями в ситуації загрози. Проблему страхів не розв'яжемо, покладаючись тільки на обмежені і завжди непевні людські можливості. Можливо, ми вже навіть і пересвідчилися в тому, що в стані страху не завжди вистачає взяти себе в руки. Часто ми хотіли би це зробити, але почуття загрози виявляється сильнішим. Проблема страху розв'язується щойно тоді, коли ми з великою довірою віримо в наше життя, тому, хто має силу над його дати і має силу його відібрати. Треба дивитися на страх не тільки з психологічної точки зору, але й передусім із точки зору духовної.
Кожен страх – це жахлива спокуса сатани, який хоче ізолювати нас від Бога і ближніх, замкнути в собі і кинути в розпач. А суть розпачу – сумнів у Бозі та його батьківській любові. Досвід загрози і страху стає для людини критерієм автентичності її віри. Моменти страху найповніше виявляється, хто або що є опорою нашого життя. Страх викриває поверхність багатьох наших уявлень про самих себе та декларацій, складених перед Богом і перед людьми. Страх виставляє людину на випробування, випробування автентичне і небезпечне. Людина переможе в ньому тільки в тому разі, якщо в процесі боротьби отримує приплив нових сил, володіючи лише тим потенціалом, в яких вступила в битву, вона неминуче програє. Бо не може людина виграти бій, ведучи його в тісному закутку, де зазнала нападу, в закутку маленьких приємностей, зручного життя, замкнутого на собі самолюбства. Під час спокуси людина повинна рости, сама повинна накинути спокуси поле битви. З цим полем повинні бути горизонти вічності. Отже, основною терапією на всі наші страхи, як звичайні, повсякденні, що супроводжує кожну людину, так і великі, які вимагають терапевтичної допомоги, є повне відкриття на Бога і Його любов. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у всесильного тіні пробуваєш, ти не злякаєшся ні страху вночі, не житимеш у страху. Псалом 91:1-5. Остаточним джерелом всіх наших страхів є невіра, намагання будувати небезпеку тільки на людських можливостей завжди обмежене і непевне. Особливо це виявляється в межовій ситуації, у хворобі, життєвих невдачах, розчаруванні в людях, а особливо остаточній небезпеці, небезпеці смерті. Ісус доводить це до свідомості Петра, який йшов по озеру, але коли побачив, що вітер сильний, злякався, став потопати. «Маловіри, чого засумнівався?» – питає Ісус Петра. Людина потопає у власному страхові тоді, коли задивляється на загрозу і на свої обмеження, людські сили, а не на Ісуса, який кличе «Підійди». І сам наділяє силою ходити по збурених хвилях. Пережиття страху ставить перед людиною виклик перевищити саму себе, вийти з усього, на чому дотепер трималося її життя, аби змогти віднайти фундамент, який не впаде навіть тоді, коли будуть розвалювати всі людські забезпечення. Пережиття страху закликає подивитися на своє життя з євангельським реалізмом. Хто з вас, журячись, спроможен додати до свого віку хоч один лікоть? Матея 6:27. Ситуація страху, які породжують розгублення, а то й доводять до розпачу, може водночас стати тяжким даром для зростання віри, що переможе вирішує серце людини, яке або щораз більше замикається в бунті проти необхідності безнастанного вмирання, або ж погоджується на умирання, відкривається на горизонт вічності, на обітницю життя вічного. Так прагнення жити у свободі щодо своїх страхів, прагнення жити без страхів є нереальним, веде нас до віри в життя вічне, віри реальну і діяльну присутність Бога в нашому житті. Якщо людина піддається страхові або втікає від нього, байдуже, чи ця втеча явна чи замаскована, то це означає, що вона замкнулася на дочасності і не вірить у Боже провидіння, шукає безпеки там, де її неможливо знайти в самій собі. Пункт 8.
У мука і страждання Ісус ще більше і сильніше молився. Закликаючи учнів мужньо протистояти страхам, сам Ісус також мусив боротися зі страхом, оскільки був подібний до нас усьому, крім гріха. Як і ми, Він поборював небезпеки і страх. Молитва Ісуса в Гециманському саду є кульмінацією Його боротьби з усім, що у природний спосіб вдаряло по Його людському життю. Святий Лука пише: «Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а під його став, мов, краплі крови, що падали на землю». Густі краплі крови – це зовнішній вияв великої тривоги, яку Ісус переживав перед страстями і хресною смертю. Саме у такому пережитті внутрішньої тривоги, аж до кривавого поту, Ісус стає дуже людським і завдяки цьому дуже нам близький. У тривозі Ісуса присутні страхи всіх людей, та Він наші недухи взяв на себе, Він ніс на собі наші болі, говорить Ісая 53:4. Страх – це велике страждання і великий біль людини, не менше, ніж фізичне страждання. Парафразуючи слова пророка, можемо сказати: «Він ніс на собі всі наші страхи». Ісус не вдається до жодного з описаних методів захисту від страху, не раціоналізує свій страх, не соромиться признатися у ньому, даючи себе героя, тверду і нечутливу до страждання над людину. Ця Ісусова слабкість перед страхом вразила учнів і стала причиною їх сумнівів, про які сам учитель провіщав. «Усі ви зневіритесь у мені цієї ночі» – Матея 26:31. Ісус також не відкидає своє страждання і страх, а свідомо й добровільно їх приймає. Тому перед розп'яттям Він не прийняв одурманювального напою, вина змішана з жовчу. Ісус не втікає від ситуації, яка породжує цей страх. Усвідомлюючи те, що має настати, переконаний, що саме такою є воля Отця, Христос входить у страждання і смерть, і в тривогу з цим пов'язано. Боротьба Ісуса в Гециманському саду є для нас закликом, що ми переживали наші страхи свідомо, щоб за Його прикладом чинили їм опір. Переживаючи тривогу, Ісус шукає допомоги. Найперше шукає допомоги у своїх улюблених учнів – Петра, Якова та Йоанна. Він просить їх бути поряд, смиренно відкриває перед ними стан своєї душі. «Смуток у мене на душі аж до смерти» – Матея 26:38. Переживаючи різного роду страхи, потребуємо допомоги. У наших страхах нам треба шукати насамперед людської допомоги. Ми повинні просити підтримки духівника, психотерапевта або іншої особи, перед якою можемо відкритися і розповісти про свій страх. Уже сама можливість висловитися перед ближнім може дуже сильно допомогти. Перед людиною, яка нам допомагає, треба з покорою і відвагою описати наше почуття небезпеки, безпорадності, беззахисності, розгубленості. Коли маємо якийсь страх, нам необхідно покора, визнання перед собою і перед іншими свого стану, стану безпорадності і беззахисності. Хвороблива амбіція часто не дозволяє нам визнати перед собою і перед іншими наші страхи. Ми натягуємо маски впевненості собі, вдаємося до найрозноманітніших хитрощів, щоб приховати свою складну ситуацію. Ісус, Богочоловік, найдосконаліший з людей, не боявся визнати, що потребує допомоги найближчих друзів. Коли вони цього не зробили, Він звертається до них з дуже людським докором. «Отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною» – Матея 26:40. Близька людина без сумніву може багато в чому допомогти нам, коли переживаємо якийсь страх,
Однак найчастіше реально не маємо змоги розв'язати проблему, яка його породжує. Вона не може цього зробити, зокрема, тоді, коли страх заторкує фундаментальні проблеми людського існування, проблеми життя і смерті, які є поза компетенцією людини. Ісус, усвідомлює, що тільки Отець може остаточно заспокоїти його синівське серце. Він просить апостолів, щоб вони перебували разом з ним у молитві до Отця. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Отець вислухав прохання свого сина, тоді з'явився йому ангел з неба та підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніше молився, а під його став, мов, каплі крові, що падала на землю. Лука 22:42-44. Отець вислуховує прохання сина, але згідно своїм одвічним задумом спасіння, саме тоді, коли ангел з неба утішив Ісуса, настає найважчий момент боротьби. Ісус отримує підкріплення, щоб витримати у ній і перемогти. Бог не звільняє нас від труднощів боротьби з усім тим, що затягує нас у смуток і розпач. Він зміцнює нас своєю благодаттю, аби ми боролися вірно і стійко, аби брали нашу долю у свої руки. Ісус не обіцяє своїм учням легкого життя тільки тому, що вони його учні. Він не обіцяє їм життя без страждань. Навпаки, запрошує учні, аби вони страждали за його ім'я разом з ним. Життя учнів, якщо вони залишатимуться вірними учителеві, буде позначене зречення себе і несення Христа. Однак він обіцяв їм, що буде з ними у їхній боротьбі аж до кінця світу. Тільки Бог може дати нам силу прийняти ті випробування, що спрямовані проти самого життя людини, і природно викликають страх. Глибоко збагнути і відчути сенс смерті можна тільки у зв'язку з Богом, бо лише Він сильний дати життя після життя, життя вічне після земного життя. Наші фундаментальні страхи і тривоги, що стосуються життя і смерті, хвороби і здоров'я, не можемо заспокоїти самі. Їх витіснення, віддалення, раціоналізування, штучне приборкання не є жодним розв'язком, бо страхи з'являються іще більшою силою нових форм. Багато псалмів – це молитва людини, над якою нависла якась загроза і яка переживає страх. Сам Ісус на хресті молився Псалом 22, що якраз є молитвою людини, оточеної великої небезпеки. Боже мій, чому мене покину? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень і не відповідаєш, а й вночі я теж не вгаваю. А я черв'як не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Покласься на Господа, нехай його рятує. Пробили мені руки і ноги, всі мої кості я міг би полічити. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моя сила, притьмом прийде мені на допомогу. Я сповіщу моїм братам про твоє ім'я, хвалитиму тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, його хваліте, нащадки Якова його шануйте. Нехай цей псалом разом із псалмом 91 буде нашою молитвою у моменти небезпеки і страху, незалежно від того, чи ця небезпека реальна чи уявна. Бо хоча причини страху у цих двох ситуацій різні, страждання ті самі, але нехай молитва, скарги і благання переходить, як на устах псалмоспівця, у молитву про слави Бога, який ніколи не гидував, не гордував бідою бідака. І коли той взивав до нього, слухав: «Я вислухав свого єдинородного сина,
у Гециманському саду. Пункт 8. Розпізнати моральну відповідальність. Щоб зняти драматез із проблем автоеротики, необхідно бути второпним, визначаючи міру відповідальності за це самої особи. Щоб сформулювати справедливу оцінку моральної відповідальності конкретних осіб і спрямувати до пастирської дії, треба врахувати чуттєву незрілість, силу набутих звичок, стан тривоги та інші психічні або суспільні чинники, які можуть применшувати чи навіть зводити до мінімуму провину. При моральній оцінці сексуальних гріхів треба брати до уваги ієрархію заповідей. Надмірне зосередження на гріха проти шостої заповіді спричинює небезпечну для духовного розвитку сліпоту на гріхи проти перших п'яти заповідей. Багатьом молодим особам, зосередженим на сексуальних слабкостях, здається, що вони мають одну єдину проблему у своєму житті. Тому наголошую вказівки до виховання людської любові. Моральні оцінці сексуальних гріхів дуже важливо взяти до уваги те, що упадки проти шостої заповіді повинні підводити до усвідомлення того, що нерозв'язаними залишаються глибокі екзистенційні проблеми, за що людина також несе відповідальність, і що найчастіше становить одне з найважливіших джерел незрілої сексуальної поведінки. Неможливо правильно зрозуміти суть сексуальних гріхів, якщо не відкрити суть гріха проти першої заповіді – заповіді любити Бога і людей. Моральну відповідальність у цій сфері треба поширювати від відповідальності за окремі акти, сексуальної слабкості, до відповідальності за щораз більшу емоційну і духовну зрілість, відповідальність за свою свободу, за спосіб, у який трактуємо іншу людину. Сексуальна зраненість тісно пов'язана із раненістю любові. Відкрившись на Бога як на милосердного Отця, людина лікує насамперед свою зраненість у любові. Відкривши правдиву любов, вона спонтанно відходить від зосередження на собі, щоб віддатися тому, який любить завжди. Психологи наголошують, що сильні емоційні зв'язки з ближніми, наприклад, повна акцептація, дружба, кохання, полегшують сексуальні напруження і пов'язані з цим проблеми. Бертран Рассел у своїй автобіографії дає чудове свідчення. «Я призвичаюся мастурбувати, однак завжди зберігав міру. Дуже соромився цього заняття і намагався якось його припинити. І все ж нічого не міг зробити. І щойно на 20-му році життя, закохавшись раз, покінчив із цим. Спокуси замикатися в собі, у своїх сексуальних пережиттях, потреба і бажання властиво не тільки періоду дозрівання. Вона становить небезпеку і в дорослому віці. Досвід показує, що повернення дорослих осіб до незрілих форм автоеротики не таке вже і рідкісне явище. Як і у випадку з молодою особою, дорослі також повинні щиро і чесно старатися подолати кожну незрілу форму сексуальної поведінки. Коли, однак, незважаючи на всі спроби, особа не в силах це побороти, слід прийняти як моральний принцип потребу терпеливо заакцептувати те, що неможливо, вилікувати, а одночасно здобути щораз більшу зрілість у всіх інших сферах діяльності. Вказівки до виховання людської любові підкреслюють також потребу користуватися засобами, які рекомендує християнська аскеза, молитва і таїнства, та заангажуватися в діла справедливості і милосердя. Це конкретні засоби для реалізації нашої зрілості і посвяти у всіх сферах діяльності. Подібно говорить і катехист католицької церкви.
Той, хто хоче залишитися вірним обітницям свого хрещення і протистояти спокусам, вдаватиметься до таких засобів – самопізнання, практикування аскези, відповідно до власних обставин, послуг Божим заповідям, правляння о моральних чеснотах і вірність молитві. Чистота нас наново інтегрує і веде до цілісності, яку ми втратили, розпорошуючись в багатьох речах. Пункт 9. Механізм покарання і нагороди. Тривожне зосередження на сексуальних труднощах приводить у дію функціонування в психіці людини, механізму самопокарання і самонагородження, який підтримує драматичний страх і нездорове почуття вини та дедалі більше підживлює неприродну цікавість. Механізм самопокарання і самонагородження все щільніше замикає людину в колі її труднощів, утворюючи у психіці зачароване коло. Дія цього механізму особливо виразно проявляється у молодих людей, яких батьки і вчителі атмосфері довіри не провадили в сексуальну сферу, отож вони відкривають її самі, нерідно, в страху і з почуттям провини. Першою ланкою зачарованого кола самопокарання і самонагородження і драматичне переживання своєї сексуальності або її певних проявів, нав'язливих картин і бажань, мастурбації чи інших форм автоеротики. Викликана страхом драматизації може виявлятися, між іншим, у постійному сильному почутті провини, у постійному неспокої, в нездатності зосередитися, у знеохоченні, смутку, що іноді переходить у депресію. Ці пережиття найчастіше супроводжують паралізування від страху перед висловленням своїх труднощів та почуття, загрози через саму лише думку, що інші можуть про це довідатися. Сильне почуття провини своєю чергою штовхає нас до самопокарання, щоб такий спосіб виправити порушений порядок. Це покарання може проявлятися, між іншим, в різних рішеннях або побожних практиках, але людська психіка вимагає рівноваги. Тому, піддаючись імпульсам самопокарання, особа приводить у дії наступну ланку зачарованого кола, якої самопотішання, вона породжує нову сексуальну цікавість. Будуть нові бажання і нове зосередження на пережиттях, які є своєю чергою і джерелом повторення усталеної автоеротичної поведінки. Так замикається зачароване коло, з якого неможливо вибратися, борючись самим лише явищем автоеротизму, конче необхідно відштовхуватися від причин, що породжують драматичний страх і нездорову сексуальну цікавість. Пункт 4. Завдання та перспективу. Сексуальна сфера, особливо для молодої людини, дуже важлива. Про це годі не думати, цим не можна не цікавитися. Важливо лише, щоб зацікавлення було добре і мудре. Тобто, щоб брало до уваги гідність людської особи і не вело до егоїстичного зосередження на власних потребах і фізичних відчуттях, а спрямовувало до жертовної любові і відповідального батьківства. Чистота тісно пов'язана з усиллями панування над собою, що є школою людської свободи. Альтернативна зрозуміла, або людина керує своїми пристрастями і отримує спокій, або дозволяє їм поневолити себе і стає нещасною. Гідність людини, стверджує Другий Ватиканський собор, вимагає, щоб діла вона за свідомими і свобідними виборами, а не за якимось сліпим внутрішнім поштовхом чи за чисто зовнішнім примусом. Не отримавши належного статевого виховання
Молода людина в період статевого дозрівання часто не готова до того, щоб зріло поставитись до сексуального потягу, який у ній пробуджується, вона переживає різні тривоги і часто, немовби супереч собі, робить багато помилок. Кожна людина народжується недозрілою, не заінтегрованою у своїй сексуальності, що становить важливу причину вразливості у цій сфері. Внутрішня цілісність людини в сексуальній сфері виробляється повільно і поступово. Вона вимагає великої особистої праці самої людини, а також педагогічної та душпастерської допомоги. Без мудрого і жертовного заганжування розуму і волі неможливо виробити собі зрілу сексуальність. Це треба і самому усвідомлювати, і показувати молодим людям. Перемога духа над тілом у сексуальній сфері вимагає від нас великої праці духа. Однак торопні дії розуму і щире загангажування волі не можуть полягати у розпалюванні страхів, до яких делікатна і вразлива сексуальна сфера надзвичайно сприйнятлива. Тут потрібно радше пробуджувати відповідальність і правильно спрямовувати спонтанне зацікавлення цією, без сумніву, важливою сферою людського життя. На жаль, дуже рідко молоді люди щиро і відверто розмовляють з дорослими про виховання власної сексуальності. Цей брак не раз компенсується розмовами з ровесниками, а з цими розмовами все-таки пов'язані дві небезпеки. По-перше, інформація на сексуальні теми, що кружляє серед молоді, часто спрощена, а навіть фальшива, бо вся увага в ній зосереджена на фізичному аспекті сексуальності і часто базується на власне незрілих фантазіях. По-друге, метою таких розмов найчастіше є не пошук доброї інформації, яка би допомогла зростати у зрілому трактуванні людської сексуальності, а суто розпалення емоційної цікавості. Пункт 5. Прийняти свою статеву тотожність. Для сексуального розвитку людини дуже важливими є вже перші роки життя. У цей період відбувається так звана перша статева ідентифікація. Вона стає фундаментом подальшої статевої ідентифікації. Кожному і чоловікові, і жінці слід визнати і прийняти свою сексуальну тотожність, фізична, моральна і духовна відмінність і взаємодоповнення спрямовані на добро подружжя і процвітання родинного життя. Гармонія подружньої пари і суспільства залежить частково від того, як чоловік і жінка вводять у життя своє взаємодоповнювання, свої взаємні потреби і взаємну підтримку. Сексуальна тотожність формується у процесі ідентифікації, який починається з перших місяців життя людини. Дуже важливу роль тут від самого початку відіграє присутність взірця ідентифікації для хлопця – присутність батька, для дівчинки – присутність матері. У батьках у їх ставленні і до її статі дитина знаходить підтвердження своєї статевості. Важливою є повна акцептація дитини її статі. Усвідомлення власної сексуальної тотожності народжується в дитині також завдяки пізнання тіла свого і тіла протилежної статі. Діти спонтанно організовують ігри, в яких вони мають можливість розглядати одне одного, хоча батьки повинні пильнувати дотримання міри в цих іграх, особливо ігра старших дітей. Однак треба пам'ятати, що тут йдеться про дитячу, ще невинну сексуальну цікавість. Невинно, оскільки сексуальна енергія така важлива для людини в дітях ще спить і реально прокладається щойно в період дозрівання. Здебільшого дорослі люди не пам'ятають сексуальних забав свого дитинства. На цю природну дитячу сексуальну цікавість батьки і вихователі нерідко дивляться крізь призми свого не завжди успішного і впорядкованого сексуального досвіду. Тому це викликає багато тривог і хвилювань.
Проблема починається тоді, коли вихователі, батьки осуджують та обтяжують страхом цю природну цікавість до сексуальної сфери. Якщо дитина виховується в атмосфері табу, накладено на обговорення будь-яких сексуальних справ, якщо її обдурюють, коли ставить питання на цю тему, тоді вона надмірно і цікавиться фізичним аспектом сексуальності і на ньому зосереджуватиметься. Не раз у дитини виникає драматичне забарвлення, страх і недоздорове почуття провини за свої пережиття у цій сфері. У людині закорінене природні захоплення, цариною сексуальної і водночас природний страх перед нею. З одного боку, сексуальна сфера має в собі якусь притягальність і чар, але водночас щось у людській природі мимоволі перед нею здригається. І ще більше природне здригання, ще більше страху породжують думки про сексуальне, то невпинно посилюється сексуальна цікавість. Тут діє відомий психологічний закон. Що більший страх, то більша цікавість. І тому сексуальне виховання, яке ґрунтується тільки на страхові, досягає цілком протилежних результатів. Досвід багатьох молодих людей підтверджує цю закономірність. Сексуальна динаміка людини вповні пробуджується щойно в період дозрівання. Перші прояви сексуального потягу в період дозрівання зазвичай викликає велику цікавість, а водночас подив. Часом підлітки бувають вражені, відчувають сором і якийсь дивний страх перед чимось немовби божевільним. Сильний страх переживають передусім ті молоді люди, які не були підготовлені до періоду дозрівання. Ті зміни, які настають їх у тілі та психіці, виявляються для них несподіванкою. Період дозрівання дають про себе знати і всі нагромаджені раніше страхи, нездорові зацікавлення або і спокуси проти чистоти, свідками яких були молоді люди в дитинстві. З цих причин молодь часто переживає сильне внутрішнє роздвоєння. З одного боку, людина має страх, почуття провини і замикається собі, а з іншого відчуває сильний сексуальний інтерес і збудження. Наслідком такого роздвоєння і розгублення найчастіше є автоеротика, тобто зосередження на фізичних сексуальних відчуттях. Поняття автоеротики трактуємо тут дуже широко. Це пошук сексуальних зображень, еротичні мрії, мастурбація, проституція та іншого роду контакти з партнером, метою яких є тільки власні відчуття. Усвідомлюючи негативні наслідки автоеротики, батьки, душпастри і вихователі сповнені тривоги і турботи іноді впадають у спокусу звернутися у виховання і порадах передусім до такого сильного аргументу, який є страх. Але страх – це завжди поганий порадник, у тому числі і у сфері сексуального виховання. Пункт 6. Потреба допомоги з боку довірених осіб. Щоб допомогти молодій людині в такій делікатній матерії, якою є сексуальна сфера, треба насамперед створити атмосферу взаємної сердечності і довіри, якій вона тільки і може висловити свої питання, хвилювання, страхи і спокуси, пов'язані з сексуальним дозріванням. Сім'я – це найвідповідніше середовище для поступового статевого виховання. Вона володіє певним почуттєвим багажем, який робить можливе акцептувати, не зранюючи цю найделікатнішу сферу, та її гармонійно вписати у рівноважну і багату особистість. Психологія розвитку однозначно стверджує, що коли молода особа висловлює всі свої питання, сумніви і проблеми у сексуальній сфері, то це її заспокоює та втихомирює і страх, і цікавість. Хто щиро розмовляє про свою сексуальність з матір'ю чи батьком, душпастером чи вихователем, той набагато легше переживає усю кризу сексуального дозрівання. Щоб людина могла сформувати в собі зрілу сексуальність, вона має цього прагнути,
відповідально і жертвенно займатися власним розвитком. Замість того, щоб будити у молодих людей непотрібний страх, треба радше спонукати їх до відповідальності і осягнення все більшої зрілості у цій сфері, показуючи негативні наслідки неупорядкованої сексуальності, слід опиратися на конкретні аргументи, які переконують молоду людину необхідності долати свою егоцентричну поведінку, аби могти все повніше відкриватися на іншого. Метою автентичного сексуального виховання є навчитися опанувати збуджений стан, аби з часом дійти до правдивої жертвенної любові. Пункт 7. Не драматизувати сексуальні труднощі. Розглядаючи проблематику сексуального дозрівання, цитований документ Апостольської столиці стверджує, що тут може виникати особливо складна і делікатна проблема мастурбації та її впливу на інтегральний розвиток особи. Згідно з католицьким вченням, мастурбація є серйозним моральним порушенням, головно тому, що становить таке використання статевості, яке за самою своєю суттю суперечить її цілям. Статевість тоді вже не служить любові і життю згідно з Божим задумом. Після такого принципового застереження про те, що явище автоеротики необхідно відповідально трактувати, тобто не легковажити і не переменшити важливості проблеми, документ Апостольської столиці далі досить широко аналізує спосіб поведінки вихователя у відношенні до цього явища. З виховної точки зору треба усвідомлювати, що мастурбація та інші форми автоеротизму є виявом набагато глибших проблем, які спричинюють сексуальне напруження, від якого вихованець намагається звільнитися, вдаючись до такої поведінки. Слід належно оцінити важливість цього твердження, яке можна прикласти вже не тільки до мастурбації, але до всіх сексуальних проблем. За кожною сексуальною проблемою зазвичай криється щось глибше. Сексуальну проблему неможливо розв'язати, не добравшись до причин. Звідси наступне важливе твердження цього документу. З цього випливає необхідність спрямувати педагогічний вплив на причини цього явища, а не на безпорадну боротьбу з ним. Щоб допомогти молодій особі звільнитися від замкнутості і відчути себе прийнятним до спільноти любові, вихователь повинен спокійно, без непотрібного драматизму, підійти до факту мастурбації, не відкидати вихованця і не позбавляти його своєї поваги та доброзичливості. Незріла форма сексуальної поведінки – мастурбація – супроводжується пережиттям глибокого страху перед собою та перед іншим і приводить до того, що людина замикається в собі. Замкнутість та ізоляція стають джерелом психічного напруження, яке спричинює напруження сексуальне і ще глибше вкорінює автоеротику. А далі ще більше недовіра, втечі від людей та щораз глибша ізоляція. Перший крок, який необхідно зробити, щоб розірвати це зачароване коло і вийти на свободу, роздраматизувати всі форми автоеротики. Роздраматизувати не значить легковажити явище, це значить виявити джерела незрілої сексуальності та пояснити дію певних механізмів, на які молода особа, узалежна від автоеротичної поведінки, не завжди має можливість впливати, у тому числі через те, що їх не розуміє. Пункт 10. Динаміка сексуального напруження. Сексуальне напруження зазвичай виникає під впливом еротичного образу уяві. Якщо людина затримується на ньому, то це спричинює сексуальне збудження. Постійне досконалення опанування збуджень, яке необхідно, щоб дійти до правдивої посвятної любові, полягає в тому, щоб опанувати свою уяву
і не допускати до напруження, яке зосереджені на своїй сексуальності людині найчастіше буває дуже важко панувати. Дотримання сексуальної чистоти в кожному стані життя вимагає здатності володіти своєю еротичною уявою. Величезною допомогою у спокійному природному контролюванні власної уяви служить знання основних законів, які керують уявою. Слід розрізняти контролювання образів від панічного витіснення їх у підсвідомість. Функціонування людської уяви можна порівняти з безнастанно увімкненим телевізором без вимикача. Постійно на екрані нашої уяви якісь програми, і це не припиняється навіть під час сну. І саме сни виявляють, які фантастичні і незвичайні програми наповнюють нашу уяву. Головна проблема полягає в тому, що ми не можемо впливати на нашу уяву прямо, не маємо безпосереднього впливу на те, яку програму вона подає не лише під час нашого сну, але й тоді, коли перебуваємо в стані бадьорости. Спроби силою усунути, загасити якийсь образ призводять до того, що він вертається ще частіше і більшою силою. Якщо людина довго впливає на свою уяву, саме таким чином спонукована страхом, то наслідком може бути нав'язливе повернення небажаних образів і прагнень. У такій ситуації одна з важливих порад полягає в тому, щоб не займатися своїми настирливими думками і не забивати собі ними голови. Ми можемо не прямо впливати на нашу уяву, замінюючи один образ на інший, емоційно слабший на чуттєво сильніший. Оскільки уява людини інфантальна, то з нею треба поводитися так, як поводиться досвідчена мама з малою дитиною. Коли дитина плаче без серйозної причини, мама бере барвисте катальце і трясе над ним перед очима дитини. Так, зацікавившись, спонтанно забуває про причину свого плачу. Коли уяви виринає еротичний образ, треба намагатися одразу замінити його іншим образом, емоційно сильнішим. Це не просто, бо еротичним образам зазвичай притаманна велика емоційна наповненість. Чим більший страх людини в сексуальних справах, тим важче її замінити на щось інше еротичну картину. Ви у своїх уявах, бо страх, як уже було сказано, фатально штовхає нас туди, чого ми не хочемо уникнути силоміць. Важливо, що у ті моменти, коли в нашій уяві виникає еротичні бажання, ми зберігали глибокий спокій духа. Чим швидше опануємо неспокій, тим легше дамо собі раду зі спонтанною цікавістю до тих образів і бажань панувати над найбільш нав'язливими еротичними образами зможемо тільки тоді, коли матимемо достатньо дистанції до них. Глибоке усвідомлення вищості людського духа над інстинктами, яке приходить радше інтуїтивно, ніж розумово, є підставою для виразного дистанціювання від усіх цих витворів нашої уяви. Щоб тримати дистанцію по своїх почуттів, думок і бажань у сексуальній сфері, треба мати добре сформоване сумління. Виникнення уяви людини, найбільш хвилюючих картин і пробудження ними бажання. Якщо людина їх свідомо і добровільно не викликає і не підтримує, саме по собі це не є фактом гріха, хоч може вказувати на те, що особа має неупорядковане внутрішнє наставлення щодо чуттєвості. Моральну оцінку можна давати тільки свідомі і вільні дії. Отож, ми не повинні почуватися винним, якщо у нас мимоволі виникають нечисті бажання. Звичайно, вони можуть стати джерелом гріха, це правда, але правдою є те, що ними можна скористатися як нагодою для подолання своїх слабкостей і перемоги над собою. Як молитися, коли приходять нечисті думки і бажання? Карл Ранер дає таку відповідь.
Хто живе під тиском наязливих думок та бажань, мабуть, не вчинить добро, коли молитиметься «еспліците» в загальному прийнятому розумінні молитва за визволення від спокуси, бо тоді його уява ще більше заглиблюватиметься і заплутуватиметься в цих думках і бажаннях. Молитва в такій ситуації має бути спокійна, довіра, внутрішній мир, без пригнічення. У цьому дусі людина повинна підносити свій погляд понад жахом нічних видінь свого нутра і звертати його до вільного Божого світла, до своєї праці, можна братися за справи порядку денного, не оглядаючись на те, що засмучує і пригнічує. Ця тактика духовної боротьби полягає у спогляданні Бога. Щоб можна переступати через те, що засмучує і пригнічує людину в сексуальній сфері, треба здобутися на смиренне визнання своєї зраненості і просити оздоровлення, бо цю зраненість не лікуємо самі. Її може вилікувати лише той, хто прийшов не до здоров'я, а до тих, які потребують лікаря. Матея 9:12. Глибше аналізуючи своє життя, бачимо, що первородний гріх – це не стародавній міт, а дійсність, з якого щоденно стискаємося, це дійсність наших ран, в тому числі і ран у сфері людського кохання. Сексуальну зраненість важко прийняти, бо вона оголює і принижує людину більше, ніж будь-яка інша неміч. Лікування кожної людської недуги починається від здорового ставлення до неї, а саме від її акцептації, але аж ніяк, коли ми просто не надаватимемо їм значення. Найбільше на перешкоді стоїть наша гордість, яка не дозволяє нам зі спокійною довірою і внутрішнім миром, без пригнічення прийняти власну людську неміч, а замість цього творить з нас, нашій свідомості, Бога, без жодного навіть найменшого пороку. У кожній немочі, в тому числі і сексуальних труднощах, які людина щиро намагається подолати, Бог виявляється більшим від людського серця, яке звинувачує людину, нагадуючи її про її зраненість. Пункт 11. Очищення суспільного клімату. Щоб опанувати сексуальне збудження, людина мусить дотримуватися гігієни своєї уяви, яка полягає у свідомому контролюванні сексуальних образів, що приходять ззовні. Якщо людина у будь-якому стані хоче зберегти чистоту, то повинна усвідомлювати, якої величезної шкоди завдає живлення своєї уяви різного роду порнографічними картинками. Особливо небезпечна порнографія для молодої людини, психіка якої дуже вразлива і сприятлива. Сильний яскравий сексуальний образ може для декого бути джерелом напруження на довгий час. Руйнівна сила фільмів і різноманітних порнографічних публікацій полягає, між іншим, у тому, що сексуальне пережиття відокремлюється від любові і почуття відповідальності. Порнографія, яка показує розпусний секс, викликає особливу уяву молодої особи, котра ще не мала досвіду в цій сфері, очікування і бажання неможливі для реалізації. Розглядання порнографічних зображень чинить немалість спустошення і подружні стосунка, оскільки породжує навик інструментального трактування партнера. Хто перебуває в очікуванні надзвичайних сексуальних пережиттів, той не може бути уважним до людини, що є поряд, бо увесь багатий світ її почуттів, бажань і проблем блякне і відходить на задній план. Сексуальне виховання молодих людей сьогодні стискається з особливими труднощами через наявний цивілізаційний клімат, стосунки між молодими людьми, піддаються еротизації, мало не в дитинство. Тому катехизм католицької церкви стверджує, що чистота вимагає очищення соціального клімату. Вона вимагає від засобів соціальної комунікації такої інформації, яка сповнена пошани до гідності людини.
Чистота серця звільняється від поширеного еротизму і віддаляє від видовищ, які сприяють розвитку нездорової цікавості та непристойних фантазій. Слід вимагати від відповідальних за виховання, щоб навчання молоді охоплювало пошану до правди, до якостей серця і до моральної і духовної гідності людини. Катехист також підкреслює, що чистота у сексуальній сфері вимагає соромливості. Соромливість захищає внутрішній світ людини. Вона скерована до цнотливості, про делікатність, якої вона свідчить. Вона керує поглядами і рухами, які відповідає гідності людей її союзу. Соромливість, говорить далі, катехизм охороняє таємницю осіб та їхньої любові. Вона закликає до терпіння і стриманості в любовних стосунках, вона вимагає здійснення умов, взаємного дарування і повного віддання чоловіка та жінки. Соромливість – це скромність. Вона впливає на дотримання мовчанки і стриманості там, де з'являється загроза нездорової цікавості. Вона обачна. Пункт 12. Прийняття власної сексуальності. Щоб досягти зрілості особової і християнської, необхідно інтегрувати власну сексуальність, тобто відвести її на те місце, яке належить згідно з Божим законом і здійсненим вибором стану життя. Сексуальність не можна проігнорувати чи злегковажити, хай в якому стані перебуває людина. Усі намагання витіснити зі свідомості сексуальні проблеми несуть у собі загрозу збіднення не тільки цієї важливої сфери людського життя, а й загалом усієї особи. Щоб досягти повної сексуальної інтеграції, яка необхідна для зрілого пережиття, як целібату, так і подружжя, необхідно насамперед прийняти свою сексуальність такою, якою вона є на даному етапі свого розвитку. В даний момент життя особи разом з усіма прагненнями, труднощами, проблемами та цілою історією життя у цій сфері необхідно також акцептувати страх свій і неупорядкований інтерес у справах статті. Як і в багатьох інших сферах людського життя, у справах формування зрілого ставлення до власної сексуальності людина нерідко дуже швидко доходить до меж своїх можливостей і чітко бачить, що не може чинити добро, якого бажає, а чине зло, якого не бажає. Релян 7.19. Тому так багато людей, упокорених власними сексуальними слабкостями, своєрідною сумішчю страждань і егоїзму, які у своєму стані сповнені смутку і пригнічення, безнастанно волають до Бога. «Нещаслива я людина». Хто мене визволить від тіла тієї смерти? Римлян 7.24. А Бог, що бачить гріх людини і породження гріхом, страждання, відповідає їй у своєму Сині Ісусі Христі. Він наші недуги взяв на себе, відніс нас на собі, наші болі. Ми гадали, що щойно покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздалений за беззаконня наші. Кара, що на нас спасає, була на ньому. Його ранами ми вилікувані. Ісаїя 53:4-5. Ісусі Христі ми знаходимо повне оздоровлення наших ран. У ньому водночас маємо найдосконаліший взірець чистого серця, здатного споглядати Бога. Розділ 4. Статеве виховання. Найгірше, мабуть, це статеве виховання. Табу, накладені католицьким вихованням, плюс романтична література, що підносила кохання до нереальних висот, плюс непристойна мова ровесників. Я народився мало не в 19 сторіччі і не маю до нього теплих почуттів, Чеслав Мілош. Це особисте визнання Чеслава Мілоша є передусім звинувачення на адресу святого виховання в період його молодості. Відсутність теплих почуттів до періоду кінця 19 століття
виникає з того, що автор з цього зізнання зазнав багато суперечливих впливів у такій важливій речі, якою є кохання. Неважко здогадатися, що непристойна мова ровесників – це тільки реакція на католицьке виховання і на літературу, яка підносила кохання до реальних висот. Подібному тоні пише про статеве виховання в минулому Анджей Артус. Традиція, яка сягала вершини в другій половині XIX століття, вимагала, щоб діти і навіть підлітки обох статей виховувалися у повній несвідомості щодо тих біологічних таємниць, які стосуються розмноження живих істот. Знання цих жахливих речей повинно було залишитися привілеєм дорослих. Хлопці довідалися про них поза домом, бо дорослі зберігали щодо них сором'язливу мовчанку, а дівчата мусили залишатися невідані аж до дня шлюбу. Мабуть, під щирим признанням чи слава Мілоша, чи рефлексію Анджея Артуса могли би підписатися не лише їх ровесники, але багато людей, які народилися пізніше, щойно останні десятиліття більш відкрито говориться про потребу цілісного статевого виховання і ще більше чого треба зробити в цій ділянці для молоді, яка народжується вже у 21 сторіччі. Пункт перший. Бог усе зробив дуже добре. Сексуальність – дар самого Творця. Він її створив і визнав, що це дуже добре, буття 1.31, як і вся природа людини. Отже, сам Творець наказує нам дивитися на нашу статевість позитивно. В ній нема нічого негативного, що належало би наперед осуджувати, як навчає Конгрегація у справах католицького виховання в документі «Виховні вказівки стосовно людської любові». Тіло, оскільки воно є статеве, виражає покликання людини до взаємності, тобто до любові і взаємного дару себе для іншого. Тіло нарешті кличе чоловіка і жінку до сповнення їх основного покликання – покликання до плідності. Нам треба звільнити від погляду на людську статевість, як на заборонене. Богом таке, що треба в ньому красти ціною гріха, бо хоч у статевому житті виявляється стільки слабкостей, все ж статеві функції самі по собі є природні і добрі, та при дотриманні необхідних умов відповідають Божій волі. Дар людської статевості водночас є завданням, яке Творець ставить перед людиною. Щоб прийняти цей дар і розвивати його, потрібне свідоме і вільне загангажування. Людська сексуальність саме тим відрізняється від сексуальності тварин, що керується не лише інстинктами, а передусім розумом і свободою. Людині коштує немало труду сформувати свою сексуальність в цій справі. Необхідно звертатися по допомогу. Мабуть, жодна сфера людського життя не позначена такою інтимністю, як статева. Тому кожна людина формує своє ставлення до сексуальності особисто, а будь-яка зовнішня допомога можлива тільки у відповідь на виразне прохання. Статева чистота, цнотливість є працею у найвищій мірі особистою, стверджує католицький катехизм церкви. Сексуальність людини функціонує за певними законами, вписаними в людську природу. Людина має привілей, а водночас обов'язок пізнати ці закони і пристосуватися до них. Людина осягає правдиве добро і щастя лише тоді, коли користується своєю сексуальністю згідно з Божим законом. Відкинення законів сексуальності насамперед вдаряє не в Бога, а в саму людину, бо те, що Бог створив, є як дуже добре. Людина може використати або на добро, або на зло. Безлад у царині сексуальності завжди призводить до великих страждань людини. Пункт 2. Інтегральність людської сексуальності. Людську особу можна розглядати як тривимірну, що має ієрархічно ускладнені духовний,
психічні і фізичні виміри. Кожний нижчий вимір у людині відкривається у бік вищого, а всім разом цілісно керує духовна особа, якій притаманна свобода, відповідальність. Духовна особа може коригувати і ушляхетнювати нижче в людині і підносити його до вищого. Трактуючи сексуальність як інтегральну частину людськості, надзвичайно важливо завжди брати до уваги ієрархічний порядок цієї тривимірності людського буття – від тілесного до духовного. Катехизм католицької церкви пов'язує статеву чистоту, чистоту насамперед з цілісністю особи. Цнотливість означає осягнути цілісність сексуальності в людині, а через це внутрішню єдність людини в її тілесному і духовному бутті. Сексуальність, через яку виражається належність людини до тілесного і біологічного світу, стає особистою і справді людською, якщо вона входить у стосунок людини з людиною, у взаємне дарування чоловіка і жінки, яке є цілковите і необмежене в часі. Чеснота цнотливості передбачає, отже, цілісність особи і повноту дару. Ця цілісність забезпечує внутрішню єдність особи і суперечить всякій поведінці, яка її ранить. Вона не терпить ні подвійного життя, ні подвійної мови. Кожен окремий вимір людської сексуальності не є відірений від інших. Усі вони взаємно проникають один з одного. Спроба оминути або вилучити котрийсь із цих вимірів завжди буде певним спотворенням сексуальності людини. У сексуальності, як, мабуть, у жодній іншій сфері людського життя, чітко видно необхідність того, аби нижче коригувалося і ушляхетнювалося вище. Сексуальність людини не може бути по-справжньому людською, без цього піднесення над собою і переходу від сліпого потягу до духовного виміру. Пункт 3. Небезпека редукційного погляду на сексуальність. Сьогодні, однак, про сексуальність людини нерідко говорять і пишуть у суто біологічні або психологічні категорії. Це страшенно спрощує і збіднює розуміння людської сексуальності, що зазвичай веде до виправдання крайнього егоїзму. За такого підходу найважливішою річчю стає задоволення потягу, а іншу людину трактується як предмет. Люди, які професійно займаються сексуальністю, наприклад, психологи чи сексохологи, наражені на небезпеку редукційного погляду на сексуальний досвід людини, бачаючи в ньому лише сплетіння потреб і бажань, дію сліпих механізмів, натомість душпастирі, що займаються передусім духовним вибором людини, може недооцінювати біологічні та психологічні закони, вписані в людську природу. Маючи справу з людиною, завжди варто пам'ятати про її тривимірність, у якій психофізичне підпорядкування духові. Результатом редукційного трактування сексуальності завжди є внутрішнє вихолощення людини, певна екзистенційна пустка, відчуття відсутності сенсу і фрустрації. Людина завжди почуває себе приниженою, коли сексуальні дії не супроводжуються почуттям емоційного і духовного відання себе іншій людині. Хоч нерідко усвідомлення цього приходить щойно через багато років, бо знецінення сексуальності завжди є знаком знецінення цієї людської особи. Зріле трактування сексуальної поведінки передбачає правдиву любов і відповідальність, надає її символічності зовнішнього знаку, цілковите віддання себе іншому, а також довіра одне до одного і відкритості на нове життя. Однак таке трактування сексуальності вимагає зрілості, тобто здатності особи вийти поза себе і по-справжньому довіритись іншій людині. П'ятий розділ. Виховання сумління. Я живу інтенсивно, це правда. І часом мені здається,
що ця інтенсивність має екстатичний характер, але день за днем я відновлюю свої сили, черпаючи її із прапричини самого життя. І час від часу відпочиваю, молячись. Можна заховатися в молитві, як у нашій келії, щоб рухатися вперед зі свіжими силами і віднайденим спокоєм. Думаю, що саме надмірний страх втратити себе пожирає найліпші сили людей. Коли пройшовши довгий і складний шлях, а цей процес триває беззупинно, ми прибиваємося до джерела, яке я прагну назвати Богом. І якщо турбуватимемося про те, щоб дорога до Бога залишилася відкритою і не була забарикадована, а це здійснюється завдяки праці над собою, тоді ми постійно біля цього джерела відроджуємося і нема підстав боятися, що втрачаємо надто багато енергії. Ете гелесум. Щоб правильно оцінити наше життя і все те, що в ньому діється, треба мати зріле сумління, завдяки якому ми спроможні, звертаючись до Бога і Його законів, об'єктивно відчитати правду про наші внутрішні пережиття і нашу поведінку в кожній сфері життя. Як віруючі люди, ми маємо у всіх людських справах керуватися заповідями і моральним законом. Що таке сумління? Це внутрішній закон, який людина не дає сама собі, але якого повинна слухатися. А голос, його голос, що завжди закликає і любити, і творити добро, та берегтись злого, там, де й слід кличе в душі. Це роби, а того бережися. Сумління є тайником і святилищем людини, в якому вона перебуває сама з Богом, що промовляє в глибинах її душі. Чудове визначення сумління дає Джон Генрі Ньюман. Сумління – це закон нашого духа, але його перевищує, картає нас, дає пізнати відповідальність і обов'язок, страх і надію. Воно є провісником того, який і в світі природи, і в світі благодаті через заслону говорить до нас, повчає нас і нами управляє. З огляду на поширення в нашій цивілізації етичного і морального релятивізму, сьогодні особливої уваги набирає чітке навчання про сумління. Щоб керуватися сумлінням, людина повинна знати, в чому його суть, яка його роль у житті, до чого воно зобов'язує, як можна його формувати, якими є критерії його зрілості. Коли людина занедбує своє сумління або легковажить його, її пережиття віри у Бога стає дедалі поверховішим. Завдяки вірності сумління можна досягти впевненості в існуванні Бога. Мирне і гармонійне співжиття людей також вимагає зрілого і чутливого сумління. Це особливо стосується тих зв'язків, у яких особи беруть на себе взаємну відповідальність одне за одного, подружжі, в сім'ї, в дружбі. Чи довірив би хтось своє життя нечесній, несумлінній людині? У наш час нам особливо потрібна глибока впевненість у тому, що розвиток поодиноких осіб і сімей, а також благополуччя окремих народів і всієї людської родини залежить від справедливості людського сумління. Пункт перший. Сумління і духовне розуміння. Сумління, що є інтегральною частиною духовного життя, формується нас поступово і поволі. Виховання сумління необхідне для людей, тому що вони зазнають негативних впливів, і їх гріх спокушує, щоб надавати перевагу своїм власним сученням і відкидати авторитарне вчення. Внутрішня моральна розгубленість, брак духовного розуміння і хаос у рішеннях часто випливають з відсутності зрілого і чутливого сумління. Не лише наші релігійні практики, але й усі дочасні справи необхідно досліджувати справедливим і зрілим сумлінням,
оскільки жодна людська чинність, навіть у речах дочасних, не може бути винята з-під Божої власті. Тож приймімо за охоту святого Августина, звернися до свого сумління, його розпитай. Увійдіть, браті, у ваше нутро і усьому, що чините, дивіться на свідка, яким є Бог. Завдяки вірній і щирій молитві, оперті на Божому Слові, відкриваємо внутрішній голос, через який Бог оцінює наші думки, прагнення, почуття і діяння. Бо Слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема створіння скритого від нього. Все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо звітати. Євреї 4, 12, 13. Відповідно до катехизму католицької церкви, Слово Боже є світло на нашій дорозі. Нам необхідно засвоїти його через віру і молитву та втілити в життя. Так формується моральне сумління. Сумління, Божий голос, не є лише гарантом інтересів Бога в людині. Воно є передусім гарантом інтересів самої людини, її успішного майбутнього і людського щастя на землі та у вічності. Людина, що живе всупереч своєму сумлінню, поводиться деструктивно і часто стає небезпечною для себе і для інших. Тому катехист католицької церкви наголошує, важливо, щоб кожен наскільки увійшов сам у себе, що міг почути голос свого сумління, йти за ним. Ця вимога внутрішнього зосередження є тим більш необхідна, тому що життя часто спонукує нас ухилитися від усіляких роздумів, самоаналізу чи повернення в себе. Пункт 5. Сповідь і духовний провід у формуванні сумління. Людина зі зраненим сумлінням найповніше досвідчує Божу любов і милосердя у таїнстві покаяння. Регулярна сповідь допомагає нам формувати наше сумління, боротися з нашими поганими нахилями, піддаватися зцілюючій силі Христа, іти вперед у житті Духа, отримуючи частіше через це таїнство дар Божого милосердя. Ми самі прагнемо бути такими милосердними, як Він. Дуже важливим місцем формування сумління, крім сповіді, є духовний провід. У діалозі з духівником, який відбувається в атмосфері доброзичливості, взаємної акцептації, відвертості, довіри і тактовності, можемо висловити свої хвилювання і страхи, коли нашим сумлінням оволодівають сумніви. Ми можемо також висловити жаль і сором у моменти моральних падінь чи проявів слабкості. А коли переживаємо зовнішній мир і духовну радість, можемо дати свідчення Божого діяння в наших душах. У ділозі з духовним провідником отримуємо підтвердження чесноти свого сумління та вірності Богу і людям. Розмова з провідником чи духовником має на меті навести мене на мою власну правду, правду мого життя, що є моїм найглибшим покликанням і моєю місією, у чому я зраджую це особисте покликання. Дуже важливим елементом виховання сумління є відкритість і щирість у всіх інших міжлюдських стосунках, приятельських, подружніх, родинних, спільнотних. Відкриваючись на ближніх, а особливо на їх критичну думку про нашу поведінку, ми можемо з більшим реалізмом подивитися на себе і своє сумління, яке повинно безнастанно очищуватися, дозрівати і зростати. Критичні зауваження ближніх, які нас так сильно заторкують, можуть допомогти розпізнати наші внутрішні стани і поведінку. Стан покори і відкритості надасть можливість використати ці зауваження з більшою користю для формування нашого сумління. Пункт 6. Сумління і хрест.
Нам ще треба перевіряти наше сумління, дивлячись у хрест Господній, говорить катехизм католицької церкви. Лікування зраненого сумління, повернення йому чутливості вимагає споглядання Ісуса розп'ятого. Жертва Ісуса є для нас найліпшим зірцем і водночас джерелом сили для внутрішньої жертви і труду над формуванням сумління. Коли заглиблюємося в наші зранені сумління, зранені серцем, інтуїтивно жахаємося наших ран. Ми боїмося їх торкатися, бо почуваємося цілком безпорадними щодо них. Хрест Ісуса, знак безмежної любові Бога, стає ліком для наших нечутливих зранень, сумлінь і нашої безпорадності. Формування зрілого сумління оберігає нас і звільняє від страху, самолюбства і гордості, від фальшивого почуття провини і схильності до поблажливості до себе, що виникає з людської немочі і вад. Виховання сумління гарантує свободу і породжує душевний спокій. Хрест Ісуса переконує нас, що коли ми замикаємося на Божий голос, голос сумління, то робимо велику помилку, яка б'є по нас самих. Ісус розп'ятий запрошує нас пізнати безмежну любов Бога, яка промовляє в нашому сумлінні. Жити згідно з сумлінням – це з одного боку приймати любов Бога, об'явлену на Христі, а з іншого – ділитися нею з іншими, особливо з тими, які нас кривдять. Ісусова молитва за нас на Христі – «Отче, відпусти їм, не знаю, бо що роблять». Лука 23:34 не тільки звільняє нас від провини і очищує наше сумління, але й вимагає зайняти позицію прощення щодо тих, які провинилися перед нами, та виліковується наше зранене серце і нечутливе сумління. Пункт 7. Свідчення чесного сумління людей церкви. Щоб церква могла стати сьогодні вирогідним свідком і виховником людського сумління, її члени повинні бути людьми чесного сумління, через яке вони дозволяють Богові себе провадити. Чистота сумління людей церкви стає сьогодні особливо важливим свідченням для тих, які, піддаючись спокусі релятивізації релігійних і моральних цінностей, відійшли від церкви. Полишаючи практикування своєї віри, таке рішення часто має характер пристосування до світського середовища. Ці люди, хоч назовні дистанціювалися від церкви, десь у глибині серця шукають Бога і потребують Його любові, зазвичай вони внутрішньо розбиті і морально заблукані, з великою увагою придивляються до людей церкви. Брак свідчень автентичного християнського життя часто стає для них негативним підтвердженням неправедності сумління таких християн. Моральні гріхи людей церкви вони трактують як виправдання власної моральної слабкості. Коли нас критикують люди поза церкви, маю насамперед зробити глибокий іспит сумління, який дозволить нам побачити розходження між нашим проповідуванням і нашим особистим життям. Слава Богу за все! Пункт 2. Голос сумління, голос Божої любові. Кожен зобов'язаний дотримуватись цього закону, що лунає у нашому сумлінні і сповнюється у любові до Бога та ближнього. Отже, голос сумління не є імпульсом якоїсь безособової внутрішньої інстанції, реакції, суперего. В нас є голос особи люблячого Бога Отця, який хвалить своїх дітей, коли вони чинять добро, напоумлює і картає, коли чинять добро. Голос сумління є, можна би сказати, смиренним проханням Бога, зверненим до людини, бути вірною йому у любові. Розсудлива людина, коли слухає свого морального сумління, може почути Бога, який говорить з нею. Божий голос у нас – голос сумління,
є благодаттю, розуміння і наголошення на наших обов'язках щодо сумління має доповнюватися представленням сумління як дару любові Творця до створіння, обдарованого розумом і свободою. Отже, голос сумління в нас є не лише голосом Божого закону, а найперше голосом любові Отця до своїх дітей, інтерпретуючи Божий закон врешті-решт, завжди доходимо до Божої любові. Коли люди чинять спротив власному сумлінню, то це тому, що Божий закон вони відділяють від Божої любові. Вони сприймають Божі заповіді як накази і заборони, які накидаються людині всупереч її свободі. Особистим прагненням і потребам часто такі люди не усвідомлюють, що заглушуючи в собі голос сумління, вони відділяються від Божої любові. Голос сумління – це насамперед вияв любові Бога до нас. Вона є смиренним проханням відповісти любов'ю на любов. Бог прагне, щоб усе наше життя надихалося Його любов'ю. Тому й наказує категорично: «І будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю, усією силою твоєю». Голос Бога – це Його заклик до відповідальності, а відповідальність за своєю суттю є відповіддю Бога і любов'ю на Його любов. Виявом нашої любові до Бога є послуг Йому. Наша любов випливає з щирого серця, з доброго сумління та невдаваної віри. Тома Кемпійський заохочує до такої любові Бога і такої вірності сумлінні, які б здатні переступити поріг смерти. Якщо би ти мав чисте сумління, ти би так не боявся смерти. Ліпше уникати гріха, ніж втікати від смерти. Якщо ти не готовий сьогодні, чи будеш готовий завтра? Легковажачи сумління, Божий голос у нас, ми легковажимо і Його любов. Ми відкидаємо цю любов. А відкидаючи досвід любові, ми автоматично входимо у пережиття безсенсовності, порожнечі, страху і гніву. Антиподом любові є страх. Де бракує людей із праведним сумлінням, там з'являються люди страху, гніву і насильства. Насильство чинять люди зіпсутим сумлінням, або, як ще кажемо, люди без сумління чи без совісті. Безсовісна людина становить велику загрозу і для себе самої, і для своїх ближніх, і для суспільства. Коли люди без сумління займають високі посади в державі, вони стають небезпечні для свого народу чи навіть для свого людства. Досвід тоталітарних систем ХХ століття довів це непростосовно. Щоб відновити чутливість сумління, необхідно вийти з життєвої загубленості, безсенсовності, страху. Треба відректися і від будь-яких форм насильства, гедонізму та інших проявів неморальності мислення, поведінці та вчинках. Чим більше праве несумління відіграє вирішальну роль, тим більше люди і групи у людей уникає сліпого рішення і намагаються пристосуватися до об'єктивних правил моральності, читаємо в катехизмі Католицької Церкви. Щоб формувати правильне сумління, необхідно розвивати пережиття Бога як любові. Християнство не є в першу чергу релігією закону і порядку, а є релігією Божої любові, милосердя, співчуття і прощення людині. Суть християнства найповніше об'являє тайна воплоченого Божого Сина. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Йоанна 3,16. Апостол Павло в посланні до римлян пише: «Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Він власного Сина свого не пощадив, а видав Його за всіх нас. Як же разом із Ним не порадує нам усього? Бог разом із Ісусом дарує нам голос і сумління.
Це голос Отця, що відвічно промовляє до свого Сина Ісуса Христа у Святому Дусі. Сумління – перший серед усіх намисників Христа. Пункт 3. Зранене сумління. Голос сумління є голосом любові. І тоді, коли Він нас картає, напомляє, домагається правди, пошани, прощення і примирення, для людини, яка вчинила зло, вирок її сумління, залишається запорукою навернення і надії. Допомагати людині усвідомити свій гріх означає водночас виявляти причини її морального і духовного хаосу. Знаючи причини своєї заблуканості, вона може шукати порятунку і допомоги. Навіть якщо людина у своїх діях не керується чесним сумлінням, це аж ніяк не означає, що вона не має сумління. Приймаючи рішення всупереч сумлінню, людина аж ніяк його не знищує, хоча і може заглушити голос сумління. Насправді людей без сумління нема. Є люди із зраненим сумлінням. Заглушене, зранене сумління не рахується з Божим законом, законом любові. Нечутливе сумління встановлює свої закони, якими керує страх і насильство. Зранене сумління хвороби видає за норму, не вміє визнавати свою слабкість, гріх і невірність. Явні гріхи, якими руйнує і кривди себе та інших, називає правом, так, наприклад, зраду вірності подружній любові називатиме правом на щастя, а вивищування себе і погорджування іншим – вияв власної гідності і сили. Заглушене зранене сумління – це найчастіший прояв зраненого серця, яке не відчуває, що хтось його любить і само вже не вірить у любов. Зранене сумління стає нечутливим, невразливим, подібно як паралізована частина тіла стає нечутлива на дотик, навіть якщо це дотик турботи і співчуття люблячої особи. Але навіть тоді, коли наше сумління зранене, занедбане або ж заглушене в глибині серця, ми очікуємо від людей і від Бога доброти, зичливості, прощення і милосердя. І ця глибока потреба добра і любові може стати причиною пробудження нашого сумління. Чесне сумління вимагає правди. Доки людську слабкість називає її іменем, навіть якщо доводиться часто і глибоко падати, доки визнаємо її перед Богом і церквою, доти вона не заглушує чутливості сумління. Людина, яка досвідчує і визнає власну слабкість, ніколи не буде черствою чи тим більше цинічною. Оздоровлення власного сумління вимагає широкого відкритися на любов Бога. Пункт 4. Дивитися правді у вічі. Добре сумління – внутрішня чесність, головні плоди живої молитви і справжнього духовного життя. Іван Павло ІІ говорить, що навернення починається тоді, коли людина дивиться правді у вічі. Внутрішня чесність вимагає передусім, щоб людина відкинула ілюзії, позбулася хибних уявлень про себе, побачила правду про своє єство. Це правда її сумління. Людина мусить звільнитися від усього, що не дозволяє їй подивитися у вічі саме цій своїй внутрішній правді. Однак не кожен з нас одразу наважиться мужньо і рішуче подивитися правді у вічі і визнати: «Так, я несу відповідальність за своє життя і за стан, в якому перебуваю. Я повинен відчути свою відповідальність за те, що невдоволений собою, розратований, внутрішньо розбитий». Ми боїмося правди про себе, тому що вона вимагає зміни життя. Це тягне за собою труд, жертви і терпіння. Часто ми воліємо вдавати, що в нашому житті, в нашій сім'ї все гаразд. Розуміючи цю трудність, Іван Павло ІІ говорить, що навіть короткий погляд у вічі внутрішній правді людини вже є досягненням. Це дуже людяна і водночас дуже втішна думка.
У ній відбито глибоке розуміння людини, велич її бажань, але її глибина вразливості і внутрішнього страху. Як у праці над собою, так і в стосунках з іншими слід остерігатися зривання масок. Людина, з якої зірвали маску всупереч її волі, почувається передусім приниженою. Такий досвід не приносить їй ні полегшення, ні надії. Щоб допомогти сумлінню дозрівати, необхідне милосердя, доброзичливість, тактовність і довіра. Правди про себе, особливо, коли вона болісна, ми навчаємося повільно, часу навіть дуже повільно. Правда вимагає терпеливості як з боку того, хто неї, до неї прямує, так і з боку до того, хто до неї підводить. Тільки час показує, що правдивіше життя не завжди є легше. Зайдух, який за своєю суттю є брехуном і батьком усякої лжі. Звертаючись до нашого страху перед стражданням і смертю, нашіптує нам, що життя у правді буде вічною мукою, тортурами і приниженням. І хоч перші хвилини відкриття правди часто таки бувають болісними і викликають сльози, однак з часом у нас народжується відчуття внутрішньої свободи, порядку, гармонії, внутрішньої втіхи, що вносить у наше життя спокій і радість. Життя в правді, навіть якщо воно ставить перед людиною більше вимог, це завжди щасливе життя.